Доброго ранку, шановні колеги. Вітаю всіх, хто знаходиться в залі, слухає нас в режимі офлайн. І вітаю всіх наших слухачів, які приєдналися до нас в режимі онлайн. Сьогодні ми розпочинаємо першу мультидисциплінарну школу неврологів по темі «Розсіяний склероз та міастенія у дітей». Як ви всі добре розумієте, що тема надзвичайно складна, надзвичайно важлива і актуальна на сьогоднішній день, і ми дуже довго йшли до того, щоб провести першу школу неврологів, і саме обрали цю тему. Мені дуже хочеться передати вам самі найкращі привітання і побажання від нашого генерального директора Жовніра Володимира Полінарійовича, який знаходиться у відпустці, і вчорашня наша розмова, яка відбулася, він мене просив передати всім міцного здоров'я, мирного неба і вдалої конференції. На цій конференції ми зібрали самі найкращі і самі актуальні доповіді, і ви знаєте, ознайомившись з програмою, що у нас будуть присутні, що у нас будуть сьогодні і міжнародні спікери. Мені хочеться, в свою чергу, від себе особисто теж побажати всім нам вдалої, гарної конференції і в черговий раз подякувати Збройним силам нашої країни за їх мужню роботу, за їх відвагу, за те, що вони дають нам можливість сьогодні працювати, лікувати дітей, вчитися, допомагати дитячому населенню України. І до слова я хочу запросити виконуючого обов'язки генерального директора Чернишука Сергія Сергійовича. Будь ласка. Дякую, Тетяна Павловна, дякую. Вітаю всіх, шановні колеги. У нас чергова, я думаю, дуже цікава конференція, яка зайвий раз підкреслює важливість мультидисциплінарного підходу до лікування найскладніших патологій. Це той підхід, який яскраво представлений в нашій лікарні, тому що ми маємо фахівців високого рівня по багатьом спеціальностям, ми маємо технічні можливості, які необхідні для діагностики та лікування найскладніших захворювань, в тому числі таких, як і розсіяний склероз та міастенія. Ця проблема досить актуальна, яка дійсно потребує саме системного і мультидисциплінарного підходу. Тому я вітаю і організаторів конференції, і учасників, що незважаючи і якби на злість всім нашим ворогам, наше життя не зупиняється, ми продовжуємо рухатись вперед, ми продовжуємо навчатись, розвиватись, впроваджувати нові методики, і саме тому ми є і будемо частиною цивілізованого світу, а вони ні. Тому ще раз вітаю і бажаю вам цікавої конференції, і я сподіваюся, наші вороги не перервуть і дадуть насолодитись тими цікавими доповідями, які представлені в програмі. Дякую. Дякуємо вам, Сергій Сергійович. Шановні колеги, у нашій програмі відбулися невеликі зміни, тобто всі доповіді відбудуться. До першої доповіді запрошується лікар-невролог дитячий, відділення дитячої неврології НДСЛ ОХМАТДИТ Федушка Галина Михайлівна з доповіддю «Сучасні рекомендації та протоколи лікування розсіяного склерозу у дітей. Клінічні випадки». Будь ласка. Доброго ранку, шановні колеги, шановні модератори, слухачі онлайн. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дозвольте представити таку важливу тему, як розсіяний склероз і міастенія у дітей. Є такі пацієнти, звертаються до нас, надаємо допомогу. Далі в програмі доповіді ви почуєте доповідь завкафедри дитячої неврології і медико-соціальної реабілітації Назар Оксани Василівни. Вона буде третьою. Зараз дозвольте представити доповідь «Сучасні рекомендації та протоколи лікування розсіяного склерозу в дітей. Наші клінічні випадки».
Розсіяний склероз у дітей зустрічається не так часто, але є переважно більшість випадків в підлітковому віці. Дитячий розсіяний склероз відповідає всім клінічним критеріям, як і в дорослому віці, тільки ми їх трошки модифікуємо і до 18 років виставляємо розсіяний склероз дитячого віку. Так, вибачте. У дітей менша ймовірність розвитку первинного та вторинно прогресуючого розсіяного склерозу, але в них більша ймовірність розвитку рецидивуючого ремітуючого перебігу. Разом з тим, ці рецидиви перебігають трошки легше, і дітки швидше відновлюються, і в них відбувається частіше ремісія. Також менше ці рецидиви призводять до обмеження життєдіяльності, але потребують ефективної і вчасної діагностики та лікування. Лікування – це має бути і перша лінія, і друга лінія, яку ви побачите в нас в доповідях. Проводиться багато досліджень. В 2018 році для дітей був затверджений фінголімод. Він відноситься до одних з нових модуляторів рецепторів С1П. Зараз ви бачите в таблиці також за 2020 рік ще 3 препарати схожого механізму дії розроблені, але вони мають менше побічних дій, не потребують такого моніторингу серцевої діяльності, які можуть давати побічні дії фінголімод. Із моноклональних антитіл офатумумаб затверджений, але у дорослих, у дітей ще тільки проводяться дослідження. Терапія, що модифікує захворювання, вона поділяється на 2 лінії. Першої лінії – це глатеремеру-ацетат, він є внутрім'язевим, є підшкірним, інтерферони бета-1, бета-1А, бета-1Б, вони також ін'єкційні форми. Фінголімод відноситься до першої лінії, це пероральна форма, дуже є зручною у дитячому віці, оскільки не потрібно постійно проводити ін'єкції. Ми знаємо, глатеремероацетат проводиться ін'єкцію 3 рази на тиждень, підшкірно, потрібно змінювати ділянки. Наприклад, офатумумаб, він має свої переваги, оскільки ін'єкція не відбувається 3 рази на тиждень, а значно рідше. Це щомісячна підшкірна ін'єкція, і пацієнт не потребує постійного звернення в стаціонар, в інфузійні центри. Другої лінії відносять такі препарати, як вітоксинтрон, наталізумаб, окрелізумаб. Проводяться дослідження. В деяких протоколах і на Medscape можна зустріти застосування наталізумаба, також у педіатричній практиці. Представлені тут цей рекомендації Medscape, дитячий розсіяний склероз, лікування та менеджмент. Використовуються також такі препарати, як щомісячні введення стероїдів та внутрівенний імуноглобулін. Також застосовуємо діткам в нашій практиці у відділенні, вони мають змогу його отримувати. Лінія терапії розсіяного склерозу у дітей – це такий гадлайн, він був затверджений в 2016 році. Ми можемо бачити, залежно від діагностики та відповіді на терапію, вибір схеми лікування. Перша лінія – глатеремероацетат і інтерферон 1Б. Ми маємо також проводити клінічну оцінку завжди цих дітей на терапії. Це через 3 і через 6 місяців. Ми дивимося їх по шкалі ДСС. Це оцінка різних функцій нервової системи, чутливих, моторних, когнітивних і координаторних та інших. Кожні 6-12 місяців проводиться МРТ-діагностика. Слідуючи цьому блок-схемі протоколу, якщо ми бачимо там рецидиви, негативну динаміку на МРТ, тоді припиняється введення інтерферонів
і переходиться вже на інші лінії. Більш детальніше ви можете подивитися у виданні. Загалом рекомендацію по інтерферону бета по дозуванню це є 25-50% від дорослої дози. При хорошій переносимості рекомендується титрувати вже до повної дози, як для дорослих. Особливо можемо собі дозволити таке лікування дітям після 12 років із масою тіла понад 30 кг. Але є така особливість, на цей препарат можуть вироблятися нейтралізуючі антитіла, і це може призводити до зниження біологічної активності препарату і підвищити ризик рецидивів у дітей з розсіяним склерозом. Тоді терапію припиняють, вимірюючи рівні цих нейтралізуючих антитіл. Рівні ми вимірюємо через 12 місяців і через 24 місяці. І позитивні титри вже можуть мати значення для прийняття рішення наступної схеми лікування. Представлено гарно таргетна терапія при розсіяному склерозі. Червоними лініями ми бачимо метод лікування – це моноклональні антитіла, чорними лініями представлені фармакологічні засоби. Це вплив і на лімфатичний вузлик, де ми бачимо багато і Б-лімфоцитів, Т-лімфоцитів, вплив на самі активовані імунні клітини, це і в судинній стінці, при порушенні гематоенцефалічного бар'єру відбуваються зміни, і під час попадання цих імунних клітин в спинномозкову рідину, і вже далі пошкодження олігодендроцитів, які відповідають за нашу мієлінову оболонку, яка найбільш часто страждає при розсіяному склерозі. Фінголімод бачимо представлений, він впливає на рівні лімфатичного вузлика, глатеремероацетат також, наталізумаб, він впливає на лімфоцити в судинній стінці та при переході через гематоенцефалічний бар'єр в центральну нервову систему. Ну і розробка багатьох нових препаратів також тут представлена, але щодо їхньої доказовості проводяться далі клінічні дослідження. Так виглядає гематоенцефалічний бар'єр, якщо ми його зараз подивимося горизонтально. Тут представлено, як відбувається проникнення, трансміграція і рекрутування лейкоцитів через бар'єр в центральну нервову систему. Ця міграція складається з 5 стадій, і саме на першій стадії йде вплив наталізумабу. Потім там активація, арешт, гравінг і трансміграція через бар'єр. Представлені також участь в порушенні бар'єру беруть різні рецептори, різні ліганди, селектини, асоційовані з функцією лімфоцитів антиген 1А. Дуже детально і красиво представлена стаття, 22 сторінки, 2022 року видання. Будь ласка, заходьте, детальніше дивіться. Також щодо нових методів лікування розробляється така методика, як індукція імунної толерантності, яка спрямована на лікування, і вона є важливою на початкових етапах патогенезу. Вона теж поділяється на різні етапи, залежно від рівня і механізму дії. Тут уже мова йде більше про клітинну терапію і про генну терапію. Але в чому полягає дослідження до того, як впровадити ці методики в лікувальні протоколи? Необхідно ще чітко визначити ефективність цієї клітинної терапії, оскільки тут має значення епігенетика і особливості генетичної відповіді кожного організму на цю терапію. Так представлено таргетна, ми бачимо рівні, вже про які раніше було показано. Клінічні випадки – це наші пацієнти, ми проводимо їм люмбальну пункцію, проводиться забір спинномозкової рідини. Даної пацієнтки ми проводимо в відділенні неврології, даної пацієнтки представлено в відділенні гострих інтоксикацій, під загальною анестезією проводився забір, під УЗД-контролем бачимо апаратом, під загальною анестезією, тому що їй проводилась постановка і центрального венозного катетеру, вона була підготовлена до
курсів плазмофорезу, про які детально нам розповість Олександр Олександрович Урин. Будь ласка, дуже цікава буде доповідь. Кожного разу таких пацієнтів ми переводимо в їх відділення і по переводу потім забираємо в наше. Разом з лікарем забирається кров. Дуже важливо є забір крові, не більша різниця в заборі 4 години, оскільки порівняння вироблення цих олігоклональних смуг відбувається в лікварі та в крові, щоб ми могли говорити про їхній синтез інтратекально. Ліквар і кров ми відправляємо за кордон, вони попадають в лабораторію в Німеччину. Завдяки лабораторії Рьотгера, доктора, ми можемо проводити це дослідження. Так виглядає результат, який ми отримуємо. На графіках показане розподіл олігоклональних смуг в крові і в лікварі. Ми бачимо, що в даної пацієнтки результат в лікварі позитивний, в крові негативний. Це свідчить про інтратекальний синтез олігоклональних смуг, їхнє вироблення. Також ми забираємо аналіз крові і на аквапорин 4. Є важливим в диференційній діагностиці. Якщо ми думаємо про оптикомієліт, також враховуючи ретробульбарні неврити, тут він негативний. Наші клінічні випадки – це пацієнтка, яку ми бачили на люмбальній пункції. Вона поступила до нас з розсіяним склерозом, діагнозом цереброспінальною формою. Важка була форма, рецидивуючий і ремітуючий перебіг, багато було рецидивів. Це і парези, порушення ходи, координаторні порушення. Вона потребувала і супроводу реабілітолога в нас у відділенні. На МРТ контролювалися вогнища, контрастуванням проводилось, бачимо такі великі зливні, локалізація їх і субкортикальна, мозолисте тіло, і перевентрикулярно, і в спинному мозку. Також буде більш детальна і більш цікава доповідь в Катерини Олександрівни Ружило пізніше. Так, це її аналіз. Щодо лікування, враховуючи такий важкий перебіг у даної пацієнтки, часті рецидиви, їй був назначений препарат з першої лінії – це глатерамероацетат. Так виглядають ці шприци ін'єкційні. Тут знаходиться 1 мл препарату, який містить 20 мг. Ми його вводили підшкірно 3 рази на тиждень. Спочатку я вводила, ми дивилися на реакцію дитини, потім далі вже наші медичні сестри в точки. В кожній коробці є інструкція, де показані зони, в які потрібно вводити, і зони змінювати. Ця пацієнтка також пройшла 3 сеанси плазмофорезу в нас у відділенні гостроінтоксикації. Вона отримала внутрівенний імуноглобулін в нашій лікарні. Забезпечення це був біовен моно. Отримала пульс-терапію метилпреднізолону. Це була і симптоматична терапія для зняття спастики, і супровід нашого реабілітолога. Хлопчик 17 років, він поступив до нас з сенсорними порушеннями, це були парестезії, гіпоестезії в лівій руці та нозі, інших порушень функції в нього не було. Так само, це пацієнт ще за 2019 рік, проведена люмбальна пункція, ми виявляємо позитивні олігоклональні смуги в лікварі, негативні в крові. Враховуючи такий неважкий, більш доброякісний перебіг захворювання, було прийнято рішення назначення також препарату з першої лінії, і це був фінголімод, пероральна терапія, 1 капсула, 50 мікрограм 1 раз на добу. Тривало. В зв'язку з загостренням також до цієї терапії була проведена і пульс-терапія метилпреднізолоном і внутрівенний імуноглобулін. Симптоматично. Тут дівчинка 16 років. Вона поступила до нас в серпні з багатовогнищевим ураженням головного мозку, сенсорними порушеннями, теж не важка
Неважкий був перебіг у даної пацієнтки. Були визначені критерії Макдональда за 2017 рік в неї, встановлено діагноз розсіяного склерозу, проведено забір спинномозкової рідини, олігоклональні смуги також позитивні, в лікварі негативні, бачимо графіки. Аквапорин 4 теж негативний, склероз дебютував ретробульбарним невритом весною, вона його пролікувала, але вже далі на МРТ і такими сенсорними порушеннями вже далі пішли на діагностику розсіяного склерозу. В нас в лікарні такі пацієнти з ретробульбарними невритами при розсіяному склерозі мають можливість проходити оптичну когерентну томографію. Хочу подякувати Сергію Анатолійовичу Лопарю. Він прицільно наших пацієнтів з розсіяним склерозом дивиться на ОКТ. Що це за методика? Використовується ближнє інфрачервоне світло для кількісного визначення товщини шару нервових волокон сітківки. Саме там знаходяться аксони неміелізовані, і їх можна корелятивно порівняти з атрофією зорового нерву. Це ОКТ нам також важливо з офтальмологами, тому що ми відслідковуємо динаміку як і лікування ретробульбарного невриту, так і уже стану самого атрофії. Також направляємо пацієнтів на зорові викликані потенціали. Так, лікування фінголімод пацієнтка отримала з вересня. Вона поступала ще на курси імунотерапії, і в цьому місяці, уже після прийому місячного фінголімоду, вона сказала, що не відчуває сенсорних порушень. На фоні його прийому в неї була ремісія. Дуже радує, вона поступила, навчається. Так, наша участь в тематичних міжнародних конгресах в цьому році, за 2022 рік, вибачте, ми представили постерну доповідь на 14-му з'їзді Європейської асоціації дитячих неврологів, який приходив в Глазго, Велика Британія. Це з нашими разом радіологами: Станіслав Рибінков, Анастасія Русина, Олена Савченко, Сергій Лупир. Також взяла участь в четвертому майстер-класі Європейської дитячої неврології, де саме детально вивчалися і розглядалися механізми нейроімунології, розсіяного склерозу, нодові методики лікування. Майстер-клас проходив в Кембриджі, Великої Британії. Хочу подякувати організаторам, хочу подякувати доктору Мінгліму, якого сьогодні ми почуємо, який люб'язно погодився на пропозицію прийняти участь у нашій конференції, більш детально розказати, як лікуються і ведуться пацієнти в Великій Британії. Після обіду, будь ласка, долучайтеся, буде така можливість. Висновки та перспективи розвитку. Надання допомоги дітям з розсіяним склерозом потребує впровадження нових досліджуваних методик лікування та діагностики, включаючи ці контрольні необхідні їхні звернення для визначення як антитіл, так і контролю змін на МРТ, також клінічної динаміки. Важливим був би введення реєстру таких дітей, саме дітей з розсіяним склерозом в Україні, розробити програму моніторингу за їхнім перебігом захворювання, щоб ми могли оцінювати ефективність його лікування згідно протоколів, які ми бачимо. Це через 12 місяців і через 24 місяці. І забезпечення їх терапією. Дякую за увагу. Дякую, Галина Михайлівна. Досить сучасна, досить змістовна доповідь. Шановні колеги, всі, хто нас слухає в режимі онлайн, ви можете надсилати ваші питання і обов'язково отримуєте на них відповідь. Шановна аудиторія, яка присутня в залі, будь ласка, в кого є запитання? Прошу, Раїса Васильівна. Чи існує на сьогодні в нас реєстр таких дітей? Мозовський, не наш особистий.
Дякую, Раїса Василівна, за ваше запитання. Дану ситуацію ми обговорили з Оксаною Василівною Назар, завідуючи нашої кафедри. І так, наскільки ми зараз цікавимося цією темою, то такого реєстру, наскільки ми знаємо, поки що нема. Дякую. Друге запитання. Скажіть, будь ласка, яка ще от, по першій лінії терапії? Крім бетафорону, які є препарати і чи зареєстровані в Україні? Я маю на увазі інтерферон терапію. Інтерферонотерапія. З інтерферонів це бета-1А і бета-1Б. Із інших це моноклональні антитіла глатеромероацетат і рецептори. Ні, перша лінія – це і глатеромероацетат разом з інтерферонами, і перша лінія фінголімод, модулятор рецепторів С1П, теж перша лінія. Які препарати зараз стосовно у нас зареєстровані в дитячій практиці із моноклональних антитіл? Ви дуже багато їх перерахували. А які доступні у нас, які вони зареєстровані, як ми їх можемо використовувати? Я так відповім. Із першої лінії доступний фінголімод – це рецептори, із першої лінії доступний глатеромероацетат – це в нас моноклональні, саме ретуксимаб у дитячій практиці, він не є доказовим і прописаний у чітких протоколах. У нас немає ні одного моноклонального, який у нас зареєстрований і доступний. Є тільки окремі дослідження, окремі статті, можливо 3-4 в світі, які говорять про дитячу практику, але в протоколах він поки що не включений. А скажіть, будь ласка, а міжнародний скажімо, клін настанова, він десь вже зроблений чи ще ні? Я про моноклональні антитіла. Моноклональні – це був представлений медскайп лікування за 3 січня 2022 року, представлений ретуксимаб в 3 дослідженнях. Ну, ретуксимаб він використовується, я про сучасні. Про сучасні ще ні. І останнє запитання. Чи проводите ви всім дітям з розсіяним склерозом? Ну, Катерина Олександровна знає, що таке питання задають. Дослідження генетичне, тому що є дитина у нас особисто, який теж став розсіяний склероз, оказався не розсіяний склероз, коли ми провезли генетичну діагностику. І тоді звідси вже буде багато запитань. Чи можемо ми використовувати ту ж терапію, що при розсіяному склерозі, чи ми не можемо? Таке цікаве запитання. Я думаю, що ви можете попробувати дисертацію написати. Дякую. Дякую. Раїса Василівна, дякую за ваші запитання. Я думаю, обов'язково генетичне дослідження потрібно впроваджувати, проводити, яке також буде впливати і на лікування, і на таргетне лікування. Дякую. Терапія плюс модифікатор рецепторів фінголімод у дітей в протоколах і плюс фінголімод у дітей в протоколах з 2000 було Так, проведено останнє дослідження, і ми будемо його, я думаю, бачити далі. Доведена ефективність фінголімоду над ритуксимабом. Дякую. Дякую, Раїса Васильівна. У мене одне коротке, чисто організаційне запитання. Я знаю, що лікування розсіяного склерозу, він є державна програма в підтримці і закупівлі медпрепаратів. Чи, наскільки я знаю, наша лікарня поки що не брала участі, враховуючи, що цей напрямок ми плануємо розвивати. Чи вбачаєте, що у нас буде достатня кількість пацієнтів, щоб ми звертались і отримували препарати, і наскільки, якщо ви знайомі з цією програмою, наскільки це по переліку препаратів закриє потребу? Дякую, Сергій Сергійович, за вашу таку реакцію. Можливо, це і мета нашої конференції, щоб ми допомогли дітям з терапією. Є державні програми у дорослих, а у дітей ми можемо користуватися терапією, але, наскільки ми знаємо, державної програми для дітей поки що не розроблено. Але препарати затверджені в міністерстві, вони видаються дорослим.
Поки немає реєстру, немає програми. Як ми можемо планувати коли ми не знаємо, скільки в нас, до речі, скільки у вас працює? На сьогоднішній день, за останні 5 років. У 2016 році ми з Тетяною Іванівною Стеценко проводили таку статистику. Ми за рік брали пацієнтів, і за рік це було 15 пацієнтів. Да. А інакше не можна. Якщо ми хотіли, і не погано суспільність, а купити батькам не раді, не буде. Але повинні програми. Ну, тому я пропоную все ж таки дійсно, принаймні те, що можна зробити нашими силами, це зібрати наявну в нас базу цих пацієнтів, скільки ми їх пролікували за цей час, скільки пацієнтів в нас на спостереженні планово, для того, щоб почати розмови з Міністерством охорони здоров'я. Я думаю, що вони дослухаються до нас як до провідної дитячої лікарні, що потреба в цій програмі є і у дитячого населення, тому що зараз є великі складнощі з бюджетуванням, і дійсно забезпечити це за рахунок лікарні буде майже неможливо, а за рахунок батьків також вкрай складно, так як це досить дороговартісні препарати, і вони не так просто ще їх купити. Тому я думаю, що це добре починання, але воно має розвинутись от в такі формальні форми, щоб ми допомогли нашим пацієнтам із цього боку також. Дякую. Дякую, Галина Михайлівна, дякую, Раїса Васильівна, дякую, Сергій Сергійович. Надзвичайно приємно, що у нас з першої доповіді вже получилася маленька справжня дискусія. І це ще раз одне підтвердження того, що тема надзвичайно важлива, тема актуальна і тема вимагає уже сьогодні вирішення, тому що розсіяний склероз – це саме та патологія, де ми спостерігаємо, ми спостерігаємо омолодження якої, тобто вона все частіше і частіше стала реєструватися серед дитячого населення, і це навіть не тому, що покращилася діагностика. І дійсно ця проблема потребує уже вирішення на своєму державному рівні. Тобто лікування розсіяного склерозу є надзвичайно дороговартісним, і наша задача в тому числі сприяти доступності цієї терапії серед дитячого населення. Дякую. Галина Михайлівна, прошу вас запросити наступного доповідача. Наступна доповідь Ружило Катерини Олександрівни, нашої лікар-радіолога Центру радіології лікарні ОХМАТДИТ. Допомагає нам в діагностиці чітко по критеріям Макдональда. Завжди обговорюємо клініку, інші аналізи, тісна співпраця. Дякуємо всьому Центру радіології. Дякую вам. Добрий день, шановні колеги. Тема моєї доповіді – МРТ-діагностика розсіяного склерозу у дітей. І, як відомо, місяцем обізнаності з даного захворювання є травень. І символом даного захворювання і підтримки даних пацієнтів є помаранчева стрічка. Є дуже багато варіацій цих емблем, символів, і одним з яких є дерево, на якому замість листя розташовано безліч помаранчевих стрічок. І, можливо, частково цей символ виник під впливом відомої автобіографічної книги, де головний герой та його хвора на розсіяний склероз дружина проводили багато часу під деревом гірко-каштану і разом приймали виклики даного захворювання. І, здається, символічним, що саме сьогодні ми перейшли з доволі важкої для нашої країни осені в зиму, і також знаємо, що дерево – це є символом життя, символом родини, і ці хворі, вони, звичайно, як інші, а може більше за інших, хочуть жити не лише довго, але й якісно. На даному слайді представлені статті з даної теми. Література постійно оновлюється, кожен рік виходять нові рекомендації, тобто рекомендую до ознайомлення.
Довго не буду зупиняти, вже розповідали, що розсіяний склероз дитячого віку, як і у дорослих, це хронічне прогресуюче деміелінізуюче захворювання, діагностується рідше, ніж в дорослих, але з кожним роком частота реєстрації зростає, частіше хворіють дівчатка, ну і вважається, що він, якби ця форма, вона більш агресивна в своєму перебігу. Ну, усі знаємо, що МРТ – це один з ключових методів діагностики даного захворювання. Цілі нашого обстеження у даних пацієнтів – це, по-перше, підтвердити очікуваний діагноз за допомогою спеціальних критеріїв, і, по-друге, виявити або виключити атипові для даного захворювання радіологічні ознаки. Ну, так як у нас переважно пацієнти дитячого віку, то треба знати, що до 1 року паренхіма мозку не повністю мілінізована, тому, відповідно, протокол обстеження може відрізнятись. І також пацієнти малого віку, вони потребують седації, відповідно, ми намагаємося модифікувати протокол, скоротити час обстеження, відповідно, скоротити час седації пацієнта. На даному слайді наведені рекомендації консенсусу МАГНІЗМ за 2021 рік стосовно МРТ-діагностики розсіяного склерозу. Ну, що потрібно знати, це те, що, по-перше, апарат повинен бути не менше 1,5 Тесла, і чим тонші зрізи, тим краще для діагностики. На даній схемі ми бачимо, що автори рекомендують виконувати аксіальні Т2 скани, сагітальні та аксіальні флеєр, або взагалі краще робити 3D-ізотропні послідовності, постконтрастні 3D-Т1 скани, і дуже важливо, вони рекомендують, що треба виконувати спінехові або градієнтехові послідовності, тобто уникати імперейдж. І також варто знати, це ось схематично, як вони зображають свій протокол, і варто знати, що постконтрастні скани, вони повинні виконуватися не раніше, ніж на 5-й хвилині від введення контрасту, це дуже важливо у таких пацієнтів. Хочеться сказати, що, звичайно, ми намагаємося стандартизувати під загальні критерії протоколи, але, в принципі, в кожному діагностичному центрі, в кожній лікарні протоколи будуть трошки відрізнятись, тому що кожна радіологічна команда намагається модифікувати протокол під, якби, задачі даної клініки і даних пацієнтів. Це протокол наш. Ми завжди робимо доконтрастні 3D-Т1 скани, завжди у будь-яких пацієнтів, у яких ми виконуємо МРТ головного мозку, ми робимо SVI, і ми починаємо вводити контраст раніше, тобто флеєр 3D послідовності, тобто ізотропні, у нас ідуть вже постконтрастні, і це нам дає час для того, щоб Т1 скани були вже більш пізні. Для розуміння критеріїв діагностики розсіяного склерозу потрібно знати концепцію субкортикальних Ю-волокон. Це короткі асоціативні волокна, які забезпечують зв'язок прилеглих звивин в паренхімі мозку, і вони локалізовані переважно в краєвих відділах кори або прилеглій субкортикальній білій речовині і мілінізуються одним із останніх. Чому це важливо? Тому що ці волокна, вони найчастіше вражаються першими при таких захворюваннях, як розсіяний склероз, ГРЕМ, ПМЛ та деякі метаболічні. І дуже рідко або одним із останніх вони уражаються при більшості інших захворювань. Тут схематично зображена різниця між юкстокортикальним і субкортикальним вогнищем. Юкстокортикальне вогнище – це таке вогнище, яке залучає субкортикальні Ю-волокна, субкортикальне вогнище, відповідно, розташоване далі від кори, і тому воно ці волокна не залучає. Які типові зміни на МРТ при розсіяному склерозі? Ну, по-перше, це перевентрикулярні вогнища. За визначенням, це гіперінтенсивне на Т2 зважене пораження, яке безпосередньо примикає до стінки латерального шлуночка. І сюди ми також відносимо такі самі вогнища, які локалізуються в мозолистому тілі. Виключеннями є вогнища, які локалізуються в базальних ядрах, навіть якщо вони дотикаються до латерального шлуночка. Типова форма овоїдна, але можуть бути і округлі, і коли їх велика кількість і вони розташовуються перпендикулярно до осі тіла латерального шлуночка, вони створюють симптом пальців Доусона. Є так звані червоні прапорці, на яких я не буду зупинятися, це критерії, які дозволяють нам запідозрити, що це або не розсіяний склероз, тобто це типовий перебіг, або є якесь супутнє захворювання. На даному слайді представлені типові перевентрикулярні вогнища, на правому зображенні їх багато, вони по типу симптому пальців Доусона. На даному слайді ми бачимо, що ці вогнища не можна назвати перевентрикулярними, тому що чітко можна простежити тонку смужку збереженої білої речовини між вогнищем і переднім рогом латерального шлуночка або тілом, і на правому зображенні ми бачимо, що в лівій півкулі є типове класичне для розсіяного склерозу
перевентрикулярне вогнище, а в правій півкулі це вогнище не є перевентрикулярним. Це витяг зі статті, де представлені зелені та червоні пропорції, і відповідно в даному випадку червоні пропорції вони відповідають різним захворюванням, починаючи від дисциркуляторної енцефалопатії, НМО спектру, кадазіл та інші. Перейдемо до юкста і кортикальних вогнищ. Юкстокортикальні вогнища ми вже обговорили. Кортикальні вогнища – це відповідно ті, які уражають кору. І їх виділяють 4 гістопатологічні типи, в залежності від їх обширності і шарів, які вони залучають. Але, на жаль, на даний час навіть високопольні апарати не дозволяють достовірно віддиференціювати усі 4 гістопатологічні типи, тому можна використовувати термін юкста/кортикальний для більшості вогнищ, щоб так було простіше. Тут представлено класичне юкстокортикальне вогнище, позначене червоною стрілочкою, і субкортикальне. Стосовно червоних прапорців, як ми можемо запідозрити, що це не РС, якщо ми бачимо якісь кортикальні інфаркти, мікрогеморагії, якщо ми бачимо багато розширених перевазальних просторів, якщо є обширне лептоменінгіальне контрастне підсилення, ми повинні думати, що це може бути якийсь інший діагноз. Стосовно субтенторіальних вогнищ. Це вогнища, що уражають стовбур, ніжки мозочку і паренхім. Зазвичай вони також овоїдної форми, протяжні. В мості вони локалізуються найчастіше в місці виходу черепних нервів, особливо 5-ї пари, біля базальних цистерн та 4-го шлунчика. Якщо це стовбур, то найчастіше унібілатеральні, парамедіальні. Ми повинні запідозрити, що це не РС, якщо ми бачимо нечіткі, хмароподібні, обширні ділянки, якщо вони зливні з лінійними контрастними підсиленнями, і якщо ми бачимо ураження передакведуктально та на рівні арея пострему. Стосовно уражень спинного мозку. Найчастіше ці ураження вони коротші в крайньокаудальному розмірі, тобто залучають менше 2 вертебральних сегментів. Найчастіше уражається шийний, може бути грудний сегмент, локалізуються переважно в дорзальних відділах, бокових, краєвих відділах, але можуть бути також спереду, і вони рідше контрастуються. І відповідно у даних пацієнтів, якщо ми бачимо, що ураження протяжні, більше 2 вертебральних сегментів, якщо є якісь там підсилення по оболонкам та спинномозковим корінцям, то ми повинні запідозрити, що це може бути не розсіяний склероз, а інший діагноз. Стосовно додаткових симптомів, які можуть допомогти нам в діагностиці даного захворювання, це симптом центральної вени. Він відображає інтрамедулярну вену, яка локалізована в вогнищі демілінізації, оцінюється на такій програмі, як SVI. І, в принципі, від себе хочу сказати, що цей симптом не специфічний, не треба там на нього 100% орієнтуватися, ми бачили його і при інших ураженнях, але от автори даної статті, в принципі, дослідження тривають, вони наводять такий приклад, що у пацієнта з розсіяним склерозом даний симптом спостерігався, а у пацієнта з дисциркуляторною енцефалопатією та мігренью вони цього симптому у вогнищах не бачили. Наступний симптом – це T1 Black Holes або T1 чорні діри. Це гіпоінтенсивність вогнища демілінізації. Патологічно воно відповідає хронічній стадії захворювання, тобто там вже є руйнування білої речовини, втрата аксонів і, як наслідок, невідворотний неврологічний дефіцит. З приводу контрастного підсилення. Вогнище, яке контрастується, це повинна бути ділянка не менше 3 мм в діаметрі, яка має підвищений сигнал на постконтрастних Т1 сканах, і повинна бути виконана умова, що це пізні скани, тобто не раніше 5-ї хвилини після ведення парамагнетика. Для чого взагалі нам контрастне посилення, які його плюси? Воно дає можливість оцінити дисемінацію в часі, тобто віддиференціювати більш свіже вогнище від старого. І варто зазначити, що зазвичай вогнища при РС нові, вони контрастуються від 2 до 8 тижнів, частіше менше 4-го. І якщо треба знати, що якщо вогнище контрастується більше 3 місяців, то це підозріло і потребує перегляду діагнозу і розгляду іншої можливої диференційної діагностики. Контрастування частіше вузловий тип, але також часто бачимо кільцевидний по типу розірваного кільця та інші, тобто якихось правил немає. Так, ще хочу зазначити, що діагностика покращується, дуже часто ми бачимо багато
випадкових знахідок, які не мають клінічного значення, як, наприклад, у цього пацієнта в правій півкулі у нього активне вогнище деміелінізації, яке накопичує контраст по вузловому типу, в лівій півкулі у нього венозна аномалія. А з приводу дифузійно зважених зображень, більш нові вогнища вони можуть демонструвати обмеження дифузії або ефект 2 просвічування. От, наприклад, у цього пацієнта має місце кільцевидне обмеження дифузії і вузловий тип контрастування, тобто вогнище більш нове. Стосовно ураження зорових нервів. По сигналу це типові прояви невриту, тобто підвищення сигналу на Т2 зважених зображеннях і контрастне підсилення. Але варто зазначити, що при розсіяному склерозі неврит зазвичай однобічний і уражається більш короткий сегмент. Тобто ми думаємо про інші захворювання, якщо ми бачимо білатеральне ураження і більш протяжне. Стосовно критеріїв діагностики розсіяного склерозу, їх є 2 види. Це критерії консенсусу МакНімс за 2016 рік і Макдональда за 2017. Стосовно МакНімс, нас, як радіологів, цікавить дисемінація в просторі і дисемінація в часі. Дисемінація в просторі. Ми повинні виконати хоча б 2 з 5 критеріїв. Тобто пацієнт має мати більше або 3 перевентрикулярних вогнища, хоча б одне кортикальне, юкстокортикальне, інфратенторіальне, вогнище в спинному мозку або в зорових нервах. Стосовно дисемінації в часі, це може бути нове вогнище або Т2 гіперінтенсивне, або з контрастним посиленням в динаміці. Неважливо, скільки часу пройшло між обстеженнями. Або, якщо у пацієнта на одному обстеженні є вогнище, яке контрастується і яке не контрастується, тобто це автоматично буде дисемінація в часі. Стосовно критеріїв Макдональда, дисемінація в просторі трохи відрізняється, повинно бути хоча б одне перевентрикулярне, одне кортико- або юкстокортикальне, інфратенторіальне та в спинному мозку. Дисемінація в часі не відрізняється, така ж, як при МакНімс. І стосовно різниці цих критеріїв, чому так? Коли в 2016 році МакНімс публікували свої рекомендації, цей консенсус, вони рекомендували авторам, які будуть в подальшому обновлювати критерії Макдональда, змінити їх і додати більшу кількість перевентрикулярних вогнищ і додати в свій критерії зорові нерви. Але автори критеріїв Макдональда оцінили, що чутливість вона трошки виросла при додаванні цих критеріїв, але специфічність також знизилась, і вони вирішили, що це не варте того, щоб змінювати свої критерії, і залишили. Також цікаве те, що вони додали концепцію олігоклональних смуг. В чому вона полягає? Якщо на МРТ-обстеженні ми не бачимо, навіть в динаміці, тобто ми не виконуємо критерії дисемінації в часі, то якщо у даного пацієнта є олігоклональні смужки в ліквері, то це дозволяє замінити МРТ-критерій на лабораторний і встановити пацієнту дисемінацію в часі. Так, це приклад різниці критеріїв 2010 і 2017 року. Бачимо, що додали поняття кортикальних вогнищ разом з юкстокортикальними, додали концепцію про олігоклональні смуги, як я вже сказала, і забрали поняття симптоматичного і асимптоматичного вогнища. Все інше не змінилося. Взагалі ми знаємо, що будь-які критерії вони розробляються найчастіше для пацієнтів дорослого віку, і, звичайно, виникає питання, чи можемо ми їх використовувати у дітей. Тут наведені 2 статті. З першої статті автори роблять висновок, що у дітей з розсіяним склерозом і аквапорин 4 серопозитивним НМО МРТ-прояви від дорослих суттєво не відрізнялися. І, відповідно, в наступній статті робиться висновок, що критерії Макдональда за 2017 рік вони більш чутливі, ніж за 2010, і ми можемо їх використовувати у пацієнтів молодших за 12 років, але вони не повинні відповідати, ураження головного мозку не повинно відповідати патерну Грема. Давайте я пропоную використати ці критерії для діагностики. Ось є пацієнт, у нього є 2 перевентрикулярних вогнища і одне вогнище в стовбурі. Вогнище в стовбурі контрастується. Тобто ми вже виконали з вами критерії дисемінації в просторі, тому що в нього є перевентрикулярне і вогнище в стовбурі, і ми автоматично виконали критерії дисемінації в часі, тому що в нього є вогнища, які накопичують контраст, і вогнища, які не підсилюються. Тобто цього достатньо, щоб радіологічно запідозрити розсіяний склероз.
Стосовно диференційного діагнозу, диференціюємо в першу чергу з іншими деміелінізаційними захворюваннями, такими як ГРЕМ або ЕЙДЕМ, НМО-спектр, він може бути аквапорин 4 позитивний або негативний, і деміелінізацію з МОК-антитілами. І дуже рекомендую, хороша лекція з даної теми на сайті Міжнародної дитячої неврологічної асоціації. Стосовно ГРЕМ, ну, якби класично вважається, що часто воно схоже і диференціюємо, і клінічно, і на МРТ, але, в принципі, класичний ГРЕМ, він виглядає трошки по-іншому. Це обширні, зливні, полум'яподібні ураження, які залучають кортико-субкортикальні відділи, базальні ядра. І раніше вважали, що він тільки монофазний, а зараз ми знаємо, що є мультифазний ГРЕМ або МДМ, і дослідження показують, що у більшості цих пацієнтів виявляють МОК-антитіла. Тобто це якби перехресні захворювання, і часто ГРЕМ супроводжується наявністю МОК-антитіл. Так, і з приводу діагностики з НМО та МОК дана схема представлена, тобто тут можна побачити, що при спектрі нейрооптичного мієліту вражаються переважно серединні структури, тобто по ходу 3-го, 4-го шлунчика, переакведуктально, арея пострема. Якщо говорити про спинний мозок, то ураження при оптичному нейромієліті більш протяжне, тобто більше 2 вертебральних сегментів, воно інтенсивне на Т2, воно інтенсивно контрастується. Стосовно МОК, то це патерн ураження подібний до ГРЕМу або ідентичний, але треба знати, що дуже типовим є обширне ураження структур задньої черепної ямки. І якщо говорити про спинний мозок, то це ураження більш каудальні, ближче до конуса. Якщо паралельно у пацієнта має місце оптичний неврит, то це також може допомогти нам диференціювати. При НМО ураження більш дорзальні з залученням хіазми, білатеральні, при МОК також білатеральні або більш допереду і протяжні. Розсіяний склероз, як я вже казала, то це унілатеральне ураження зазвичай і короткий сегмент. Тобто це також може допомогти нам в диф-діагностиці. Пропоную розглянути такі клінічні випадки атипові. У пацієнта, нібито по МРТ запідозрено було розсіяний склероз. Бачимо багато перевентрикулярних вогнищ, бачимо вогнища в задній черепній ямці, стовбурі, одне вогнище контрастується. Паралельно на нижніх зображеннях бачимо, що має місце лівобічний неврит зорового нерва, і він достатньо протяжний. Але в цьому випадку звертає увагу те, що у пацієнта є ураження черепних нервів, а саме 7-ї пари і більше з правого боку у вигляді змін сигналу, потовщення та посиленого контрастування. Також, якщо звернемо увагу, ми бачимо, що 5-та пара зліва також демонструє контрастне підсилення на рівні печери Меккеля. Спускаємося нижче, дивимося спинний мозок і бачимо, що окрім ураження шийного сегменту, яке, в принципі, подібне до розсіяного склерозу, ми бачимо, що є протяжне ураження каудально, тобто і на рівні конусу спинного мозку, і бачимо, що контрастуються корінці кінського хвоста. Насправді це не типово для розсіяного склерозу. Тут треба буде диференціювати і з хронічними деміелінізуючими полінейропатіями або CIDP, тобто спектрогієна Баре. Треба буде диференціювати з інфекцією, в тому числі з лайм-бореліозом. Треба буде диференціювати з деміелінізацією з МОК-антитілами. Так, і наступний пацієнт – це двобічний ретробульбарний неврит. Трошки відрізняються зміни сигналу в обох нервах, але обидва нерви явно уражені. Зліва також клінічно був набряк диску зорового нерва, і ми бачимо тут більш інтенсивне контрастне підсилення. У даного пацієнта ми також при огляді головного мозку можемо побачити, що є якісь вогнища, але вони переважно субкортикальної локалізації. Є одне в мозолистому тілі перевентрикулярно, але вони не накопичують контраст. І якщо ми розглянемо тобто ми цього пацієнта не можемо підігнати під жоден критерій на даний момент, ні Макдональд, ні Магнімс, і плюс, враховуючи те, що це білатеральне ураження, це теж не типове для розсіяного склерозу, ми повинні виставляти інший диференційний ряд, в тому числі МОК-антитіла, різноманітні інші вірусні і так далі, і контролювати в динаміці. Як контролювати? Тут також за 2021 рік наведені рекомендації. Можемо побачити, що спинний мозок рекомендують додавати лише коли є якась клініка, ураження відповідно топічно. Гадоліній вводимо перший раз, потім в динаміці вже на розсуд лікуючого лікаря.
Частіше контролюємо агресивні форми, рідше контролюємо більш стабільних пацієнтів. Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Я маю надію, що я змогла викласти всю цю інформацію за такий короткий час, тому що тема дуже обширна. І я також маю надію, що діагностика та лікування розсіяного склерозу буде лише покращуватись, і що одного дня, якби ми доживемо до того, що ці діти забудуть і про інвалідні візочки, і про неврологічний дефіцит, і дана помаранчева стрічка буде асоціюватися у них не з їхнім захворюванням, а з осінню та осінніми деревами і листям. Дякую за увагу. Дякую, шановна Катерина Олександрівна, за вашу доповідь. Надзвичайно інформативна. Маємо велику радість працювати з вашим центром, з вами особисто. Дуже багато пацієнтів встановлені правильно діагнози згідно міжнародних стандартів. І дійсно, це мультидисциплінарна школа неврологів, це запрошення і участь різних спеціалістів, і радіологів, реаніматологів, хірургів, педіатрів, генетиків, інфекціоністів, всіх, хто долучається. Дуже вам дякуємо. Так, дуже дякую за співпрацю. Дякую. А я з великою приємністю і гордістю хочу відзначити, яка талановита молодь працює у нас. Це надзвичайно приємно, молодці. І, шановні колеги, дозвольте запросити до слова завідувача кафедрою дитячої неврології та медико-соціальної реабілітації НУОС України імені Шупика Назар Оксану Васильівну з доповіддю «Клініко-діагностичні критерії розсіяного склерозу у дітей згідно міжнародних стандартів, критерії Макдональд 2017». Будь ласка, Оксана Васильівна. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановна Тетяна Павлівна, Галина Михайлівна. Я хочу подякувати ОХМАТДИТ за організацію цієї, можна сказати, цього направлення наукової школи по імунологічним захворюванням нервової системи, адже наука йде вперед, все нові дані з'являються, нові протоколи формуються. І чому ця тема ще є дуже актуальною в Україні? Тому що, на жаль, протоколів по розсіяному склерозу в дитячому віці до сих пір не розроблені. І тому, можливо, це буде таким початковим етапом до ініціації цього процесу. І сьогодні я хочу більш детальніше зупинитися саме на клініко-діагностичних критеріях, адже коли до нас звертаються діти, саме головне – це вчасно запідозрити це захворювання, направити на дообстеження. І тут дійсно нам дуже допомагають наші колеги-радіологи, з якими ми разом потім диференціюємо різні демілінізуючі захворювання. Розсіяний склероз – це є гетерогенне, хронічне, запальне, демілінізуюче захворювання нервової системи з ураженням білої речовини головного та спинного мозку, зорових нервів. І це захворювання, на жаль, призводить до значної інвалідизації населення. І дуже, сумно, що діти також страждають, і якщо ми вчасно не встановлюємо діагноз, на жаль, хвороба достатньо швидко прогресує. Ви бачите також, що є достатньо великий спектр захворювань, з якими ми повинні проводити диференційну діагностику. Розсіяний склероз на даний час залишається більш клінічним діагнозом, плюс ми повинні проводити дійсно МРТ-діагностику, доповнювати лабораторними обстеженнями, але остаточне заключення вже йде за клініцистами. І взагалі останнім часом збільшилась діагностика розсіяного склерозу, можливо, через більшу обізнаність, можливо, через більшу доступність до різних методів обстеження. І я знайшла також дані медичної статистики МОЗ України з кількістю дітей з інвалідністю з діагнозом саме розсіяний склероз. Ну, ніби невеликі цифри, всього-навсього 125 дітей, але вперше діагностований у 2021 році це 31 дитина. Не можу сказати, що дійсно бути впевнена в тому, що всі діти, які впервинно звертаються до лікарів, в них достатньо високий рівень діагностики цього захворювання, адже саме в дитячому віці звертаються діти з клінічно ізольованим синдромом, які ми потім відправляємо, спостерігаємо, і лише, можливо, вже в дорослому віці вони повертаються до нас саме з цим діагнозом. Етіопатогенез, на жаль, до кінця він не досліджений, існує дійсно певна генетична схильність до цього захворювання при неблагоприємних факторах навколишнього середовища. І значну роль в цьому етіопатогенезі йдуть нейроімунні порушення, а саме в яких залучені Т і Б клітинні ланки імунітету.
Я не буду детально зупинятися, але хочу сказати, що саме направлення в цій діагностиці, саме в діагностиці імунологічних порушень, вони лежать в основі розробки нових методів лікування, які є найбільш доказовими. І розсіяний склероз, коли ми працюємо з такими дітьми в ОХМАТДИТі, в тому числі, ми працюємо саме по клінічним протоколам, саме для дитячого віку. Да, ми використовуємо протоколи, які розробляються для дорослого населення, ми їх адаптуємо, але існують і документи, де ми можемо конкретно співпрацювати з ними, адаптовувати під наші стандарти. Діагностика розсіяного склерозу, як я вже говорила, вони базуються саме на характерних клінічних симптомах захворювання та розуміння перебігу розсіяного склерозу, ну і доповнюється інструментальними та лабораторними методами обстеження. Як ви бачите, найбільш часта форма розсіяного склерозу, яка теж є одним із критеріїв запідозрювання цієї хвороби, особливо коли ми пропустили першу атаку, коли дитина звертається вже з другою атакою, це саме рецидивно-ремітуючий перебіг. Він зустрічається близько 85-90% пацієнтів на різних стадіях захворювання. І тут ми бачимо чітко виражене загострення з подальшим повним або частковим відновленням порушених функцій. І дійсно в дитячому віці на фоні проведеного лікування ми можемо добитися гарних результатів, а саме повне відновлення втрачених функцій. Але потрібно пам'ятати про те, що якщо ми дійсно встановлюємо цей діагноз, ці діти мають більшу доступність до специфічної терапії, які використовують при діагностиці саме розсіяного склерозу. Ну і критерії Макдональда 2017 року, чудова доповідь, яку представила колега саме з точки зору МРТ-діагностики, але які найбільш значимі зміни, які внесені в перегляд 2017 року. Ну, перш за все, це рання діагностика розсіяного склерозу, яка може бути виконана саме у пацієнтів з клінічно ізольованим синдромом при наявності дисемінації в просторі, наявності олігоклональних антитіл і не вимагає демонстрації дисемінації в часі. Тобто навіть коли дитина має первинну клінічну атаку, коли не звертається до лікаря, якщо у нас є весь спектр критерії Макдональда, ми вже при первинній клінічній атаці маємо можливість встановити цей діагноз і призначити специфічну терапію для того, щоб убезпечити дитину від подальшого прогресування. Ну і також симптоматичні або асимптоматичні МР-вогнища, за винятком вогнища зорового нерва, можуть розглядатися з позиції дисемінації в просторі і часі. Дисемінація в просторі. Ви бачите, що збільшилось саме представництво, де ми маємо діагностувати вогнище деміелінізації, і відповідно до критерію Макдональда повинно бути не менше 3 перевентрикулярних вогнищ замість одного, як було раніше, одне або більше інфратенторіальне вогнище, одне або більше вогнище в спинному мозку, вогнище з ураженням зорового нерва, кортикальне чи юкстокортикальне вогнище. І важливо, що клінічно-маніфестні ураження стовбурової та спінальної локалізації знову включення в підрахунку цих вогнищ, оскільки в дослідженнях останніх 5 років було доведено відсутність значення, симптомні ці вогнища чи ні. Ну, ви бачите тут саме юкстокортикальні, перевентрикулярні вогнища. Тобто ось такі клінічні картини, саме МРТ-діагностики, дозволяють нам запідозрити і вже за допомогою радіологів, які підтверджують цей діагноз, що це саме вогнище деміелінізація, які більш характерні для розсіяного склерозу, дозволяють нам в подальшому встановити діагноз. Дисемінація у часі, вона може бути встановлена одна з 2 способів, тобто ми бачимо нове вогнище, яке накопичує парамагнетник, вогнище порівняно з попереднім МР-дослідженням, незалежності від давності. Ну і також наявність вогнищ гіперінтенсивного ПТ2 на будь-якому МР-сканері, які одночасно накопичують і не накопичують контраст. І ось тут представлені всі критерії Макдональда, я не буду їх зачитувати, але ще раз хочу звернути увагу, що саме критерії Макдональда дають нам можливість при первинному зверненні, при клінічному ізольованому синдромі виставити діагноз розсіяний склероз і призначити лікування. Тобто ви бачите, якщо у нас є одна клінічна атака, але є більше, ніж 2 типічних локалізації, плюс у нас є олігоклональні антитіла, маємо можливість підтвердити розсіяний склероз. Або, наприклад, є одна клінічна атака, одне вогнище, є наявність дисемінації в просторі при МРТ, плюс наявність дисемінації у часі.
Ось тому важливо мати собі таку, я не знаю, роздрукувати ці критерії, коли до вас звертаються пацієнти, швидко мати доступ, перевірити, наскільки вони відповідають цим критеріям чи ні. Ну і дійсно диференційна діагностика, діагноз достатньо складний, діагноз, який потребує дороговартісного лікування, тому ми повинні бути впевнені в цьому діагнозі і попередньо провести всі необхідні лабораторні та інструментальні дослідження, щоб виключити інше захворювання. Ну, перш за все, це є інфекційні захворювання, травматичного генезу, дуже великий спектр аутоімунних захворювань, які дають нам вогнище демілінізації, це є різні інші форми демілінізуючих захворювань, ну і також можуть бути навіть неоплазії. І ось такий, якби, алгоритм клініко-діагностичного обстеження, ви бачите, це перш за все неврологічний огляд, це є нейровізуалізація, це є забір спинномозкової рідини на дослідження, ну і також викликані потенціали, перш за все для того, щоб виключити гостре демілінізуюче захворювання. Трошечки про клінічно ізольований синдром при розсіяному склерозі. Він найчастіше у дітей виглядає у вигляді невриту зорового нерву, ну а також поперечний мієліт. Але в нашій клініці найчастіше це саме неврит зорового нерву. І ось у осіб, які перенесли клінічно ізольований синдром, дійсно може розвиватися, може не розвиватися розсіяний склероз. Але коли ми використовуємо критерії Макдональда, ми таким чином знову ж таки можемо підтвердити вже на ранніх етапах. Там, де діти мають вже ознаки демілінізації на МРТ головного мозку, у них найбільш високий рівень прогресування цього захворювання в найближчому майбутньому. Тому дійсно, опять-таки, якщо критерії Макдональда відповідають, потрібно шукати можливість призначення таким дітям специфічної терапії. Неврит зорового нерву рідко зустрічається у дітей порівняно з дорослими, однак він є відсотків дітей з розсіяним склерозом. Порівняно з дорослими, неврит зорового нерву у дітей частіше буває двостороннє, тобто чим менше дитина, тим більш високі ймовірність, що в нього буде самоураження з двох сторін. Діагностика важлива для дітей через вищий ризик вторинних причин набряку диску зорового нерва. Перш за все, це інфекційна причина та новоутворення. МРТ головного мозку та люмбальна пункція рекомендується у всіх випадках, а також лабораторні дослідження на інфекційні запальні порушення. Оптичний неврит у дітей молодшого віку частіше всього асоціюється з вірусною інфекцією або з ГРЕМ. І вважається, що розсіяний склероз нижчий у дітей з невритом зорового нерва порівняно з дорослими. Тобто тут такий підхід. Треба спостерігати за такою дитиною, треба обстежувати і далі разом приймати рішення, як вести таку дитину. Ну і таким чином діагностика розсіяного склерозу, вона базується на характерних клінічних симптомах захворювання та розуміння особливості перебігу розсіяного склерозу, ну і необхідний спектр саме інструментальних та лабораторних обстежень, це є МРТ з контрастуванням, це є наявність олігоклональних специфічних антитіл, обов'язково перевіряємо антитіла до аквапаріну 4, це є обстеження на інфекційне ураження, на аутоімунні проблеми, ну і проводимо також викликані зорові потенціали. Клінічна картина розсіяного склерозу, вона дуже різноманітна і насправді потребує акценту детального спостереження дитячого невролога, адже буває клініка достатньо виражена, а бувають малосимптомні прояви. Буває, що первинна клінічна атака, вона пропускається через те, що йде швидкий регрес незначних клінічних проявів. Ви бачите, що може бути залучення різні структури головного мозку, це і ураження зорової системи, пірамідні знаки, мозочкові, можуть бути порушення чутливості, порушення функції тазових органів, черепно-мозкових нервів. Ну і також прогресування захворювання може призводити до емоційної нестійкості та різної психопатологічної симптоматики. Основні клінічні форми, які ми виділяємо при розсіяному склерозі, це є церебральна форма, і в залежності від того, яка клінічна симптоматика переважає, виділяє також мозочкову, оптичну та стовбурову форму. Ну і також є спінальна форма, яка характеризується ураженням спинного мозку, більше грудопоперековому відділу спинного мозку, і цереброспінальна форма, коли ми бачимо об'єднання церебральної та спінальної клінічної картини.
І в Україні у нас достатньо багато праць, які проводив саме професор Євтушенко, це професор, завідуючий кафедри дитячої неврології, неврології Донецького університету. І за його дослідженнями, що найбільш уразливий вік для розсіяного склерозу у дітей – це саме дівчата. Дівчата 11-14 років, тобто в період пубертату. Будь-які гормональні порушення, будь-які висадки повинні більш детально, особливо якщо є клінічна симптоматика, більш детально повинні ми приглядатися до таких дітей. На початковій стадії переважає ремітуючий перебіг. Частіше звучить така скарга, як слабкість у нижніх кінцівках, тобто немає такого явного парезу, але є слабкість, яка не дозволяє дитині проходити більш великі відстані. Можуть бути порушення функції тазових органів, ну і діти дійсно вони дуже добре відповідають на первинну протизапальну терапію гормональними препаратами. Ну і нарешті хочу ще раз наголосити, що використовуючи клініко-діагностичні характеристики, критерії Макдональда, дозволяють нам встановити діагноз якомога раніше призначити лікування і таким чином попередити інвалідизацію дитини. Дякую за увагу. Дякую вам, велике Оксана Васильівна. Шановні колеги, присутні в залі є у когось запитання? Прошу слухачів онлайн надсилати ваші запитання, ми їх обов'язково передамо Оксані Васильівні. Спасибі, Оксана Васильівна. Ми уже і після першої доповіді говорили, що сьогоднішня наша школа, яку ми проводимо і сумісно з кафедрою неврології, спасибі вам за вашу активну участь, за вашу підтримку, тому що це питання, цей діагноз на сьогоднішній день, як ніколи, уже є надзвичайно актуальним, і ми вже виділяємо, як мінімум, 3 важливих питання. Це відсутність діагностики, це відсутність реєстру, це відсутність клінічного протоколу і державної програми лікування. Лікування дороговартісне. І я думаю, що і з вашою допомогою, і ми всі разом уже покладемо сьогодні початок, можливо, для пришвидшення вирішення цих питань, тому що своєчасна діагностика, адекватне лікування – все це здоров'я і подальший прогноз пацієнта. Дякую вам. Дякую, шановна Тетяна Павлівна. Дійсно, будемо працювати. Є певні думки з цього приводу з нашими колегами. Дякую. Дякую. Дякую так само, Оксана Васильівна Назар. Дуже приємно було почути вашу доповідь, разом з вами працювати. Надіємося на подальший розвиток завдяки вам і разом. Наступна доповідь в нас завідуючий відділення інтенсивної терапії та еферентної терапії гострих інтоксикацій Національної дитячої спеціалізованої лікарні ОХМАТДИТ МОЗ України Урин Олександр Олександрович. Плазмофорез як метод лікування розсіяного склерозу та міастенії, покази, види, ускладнення. Чекаємо вашої доповіді. Дякуємо за всіх пацієнтів. Доброго дня, шановні колеги. Я перепрошую. Як вже сказала, темою моєї доповіді є плазмоферез як метод лікування розсіяного склерозу та міастенії. Я засвідчую, що немає жодного конфлікту інтересів. Що ж таке плазмоферез? Це терапевтична процедура, під час якої кров пацієнта пропускається через якийсь медичний апарат, і ми відділюємо плазму пацієнта від інших компонентів крові, після чого замінюємо на заміщуючий розчин, це можуть бути колоїдні розчини чи кристалоїди, змішані з колоїдом, та повертаємо до пацієнта, заміщуючи ту плазму, яку ми з нього видали. Яка ж мета цих процедур? Завжди при вирішенні питання, і ми багато разів дискутували з усіма фахівцями відділень нашої неврології та інших лікарень, з якими ми мали контакти, якою метою є і що ми робимо, коли ми призначаємо плазмоферез. Бо в нашій країні, на жаль, плазмоферезом займається від терапевтів, дерматологів, анестезіологів до усіх, хто хоче цим займатися, і найчастіше це комерційні плазмоферези.
Дуже багато відомих людей з цією методикою, не розуміючи її складність та можливі ускладнення, навіть займаються омолодженням, там зниженням рівня холестерину та все інше, продовжуючи жити. Але це все великі ризики, бо це, будемо так казати, маленька операція з використанням крові та оперативне втручання, яке має свої ризики та протипокази, про які ми будемо розмовляти згодом. Основною метою в лікуванні плазмоферезом є видалення з організму передбачуваних медіаторів захворювання, таких як макромолекули при отруєннях, наприклад, чи токсичні, ендотоксичні, які виробляються, та патогенні антитіла. Завжди постає питання контролю, і з приводу цього ми з шановними колегами-неврологами завжди дискутуємо, що де та ситуація, яку ми можемо проконтролювати, коли ми проводимо ці процедури. Бо у дітей вони можуть викликати потенційно навіть летальне ускладнення, тому завжди, підходячи до цієї процедури, як казав мій вчитель Борис Семенович Шейман, щось повинно робитись для чогось. Яка кінцева мета використання цих технологій? Основними методиками проведення плазмоферези є центрифугування та фільтрація. Найчастіше використовуються і в нашій практиці, взагалі в світі у дітей, ці фільтраційні методики центрифугування. Дуже ефективний, гарний метод. Є два методи. Один потребує теж встановлення центрального венозного катетера. І це великі дороговартісні девайси з дуже дороговартісними витратними матеріалами. Найчастіше такі девайси є в центрах заготівлі крові, як і в нашій лікарні також, але їх функціонування дуже дорого коштує. Інші – це центрифужний метод, коли береться кров у пацієнта, забирається болюс, центрифугується, відділяються формені елементи від плазми. Плазма, чи є додаткові нюанси, проводиться її сорбція, чи вона викидається, і надається заміщуючий розчин та повернення формених елементів. Але цей метод може бути використаний лише у дітей старше 10 років і важчі за 30 кг, тому що там мінімальний болюс, який потрібно взяти, це 225 мл. Як ви розумієте, для дітей, особливо молодшої вікової групи, це дуже гемодинамічно може отримати нестабільність важку та мати багато інших ускладнень вплоть до кровотечі. Фільтраційний метод, він достатньо ефективний і найпоширеніший в світі, тому що його використовують навіть на девайсах, які використовуються при лікуванні ниркових пацієнтів, там є додаткові опції, та заміщення у пацієнтів іде крапля за краплю. Тому на одну краплю, якщо так правильно казати, плазми, яку ми забираємо у пацієнта, ми повертаємо одну краплю заміщуючого розчину. Це дуже примітивно звучить, але воно так і є, і це найбільше унеможливлює розвиток гемодинамічних порушень у пацієнта. Також слід знати, що ці процедури, вони можуть бути, як будь-які інші, показані, протипоказані, там взагалі не мати жодної ефективності та бути шкідливими для пацієнта. Про це є дуже великий спектр цих рекомендацій, але одна з основних, на яку ми спираємось вже багато, вже друге десятиріччя, це Американська асоціація по аферезу, і вона поділяє ці захворювання на деякі категорії. От перша категорія – це коли плазмоферез, взагалі аферезні технології, імуноадсорбція та багато інших. Тут я виділив тільки таку невеличку кількість цих захворювань, є показами для використання як першої лінії в лікуванні захворювання. От міастенія якраз те захворювання, яке входить до першої категорії, може бути плазмоферез використаний як перша лінія лікування при гострій ситуації. Режимів, в яких ми працюємо з такими пацієнтами, це ще найменше, це коли гострий напад, або нестабільна чи рецидивуюча течія цього захворювання, 3-6 процедур в залежності від тяжкості цього процесу протягом 14 діб. 10-14 діб вони так рекомендують, з чим це пов'язано. Імуноглобуліни, такі як, наприклад, імуноглобулін G, знаходяться в кровяному руслі десь на 30%. Більшість з них знаходиться чи в третьому просторі, чи в тканинах.
Що ми робимо, коли ми забираємо ці імуноглобуліни з циркулюючої крові, плазми? Ми створюємо градієнт концентрації між тканинами та третім простором та кров'яним руслом і чекаємо його переходу з тканин в кров'яне русло, щоб надалі потім знову проводити ці процедури. В середньому вихід такий, за різними даними, коли досліджені захворювання, і ми знаємо, з якими імуноглобулінами ми працюємо, 1-3% виділяється за годину із тканин зворотнього русла. Тому потрібно проводити ці процедури не частіше, ніж 24 години-48, зважаючи на те захворювання, яке є у пацієнта. Заміщуючий розчин – це рекомендації більше для дорослих, альбумін, але в нашій практиці ми найчастіше використовуємо свіжозаморожену плазму, бо діти ми замінюємо, як ви бачите, 1-1,5 щонайменше об'єму циркулюючої плазми, втрачають дуже велику кількість факторів згортання, білків та все інше. Це також може впливати на стан пацієнта, і це потрібно враховувати. Ще є дуже ефективний метод – це імуноадсорбція, але в нашій країні майже відсутні специфічні імуноадсорбери, а ті, які були запропоновані, вони вкрай дороговартісні і, на жаль, в них нема цих колонок, девайсів для дітей молодшої вікової групи чи маловісних, тому що всі розраховані більшість пацієнтів – це доросла каста пацієнтів, і тут завжди стає питання про гемодинамічні та інші порушення при використанні таких девайсів у дітей з більш-меншою вагою. Друга категорія – це категорія пацієнтів і захворювань, в яких цей плазмоферез може бути використаний як додатковий метод. Це не значить, що він неефективний, він ефективний, але це при розсіяному склерозі найчастіше при резистентності і неефективності гормональної терапії, взагалі базисної терапії та рецидивах. І є дуже багато інших захворювань, це я ще раз кажу, дуже маленькі фрагменти з цих рекомендацій, при яких ми можемо використовувати наші технології. Але теж нам потрібно розуміти, що завжди постає питання контролю, і методика, при якому потрібно проводитись, це при гострому нападі чи рецидиві, це 5-7 процедур. Взагалі найчастіше, в нас не було, я не пам'ятаю таких вкрай важких ситуацій, але ми проводили від 3 до 5 процедур, і так по рекомендаціям навіть при, ті, які є при неврологічних порушеннях у дітей, в середньому 5 процедур проводиться по всьому світі. Це плазмоферез та імуноадсорбція. Вони є ефективними десь в 50% випадків, і після цього можна, це по рекомендаціям американських наших колег, перегляди там більше 50 центрів, які використовують плазмоферез в лікуванні таких пацієнтів, і ми можемо побачити покращення стану. Ще раз кажу, що вони рекомендують альбумін, ми найчастіше використовуємо плазму та альбумін в комбінації. Також при цих ситуаціях ранній початок терапії при цьому, навіть з використанням плазмоферезу, вважається, що як раніше ми починаємо це робити, тим ефективніші будуть всі ці процедури. Наступне – це третя категорія. Це коли рекомендації цієї ж Американської асоціації по ферезу, плазмоферез при цих станах, є сумнівною його ефективність та описані позитивні результати виключно в руках, як це такі в одного автора, чи в одному якомусь центрі, чи якоїсь клініці є ефективність від проведення цих процедур. Яких навіть жорстких рекомендацій з приводу цих захворювань, методик, як це робити, які рекомендації по кратності заміщенню взагалі не існує. І є четверта група, про яку ми теж повинні розуміти, це категорія пацієнтів, до яких плазмоферез є взагалі протипоказаний чи навіть шкідливий. Тому про це теж ми повинні знати, бо тут в нас, я ще раз кажу, дуже багато є звернень, коли треба ще плазмоферез провести, і тоді взагалі все буде краще. І завжди постає питання, чого ми хочемо досягти будь-якою процедурою, яку ви рекомендуєте.
Протипоказами до плазмаферезу є нестабільна гемодинаміка пацієнта, але тут ситуація, якщо вона керована, там є, це проводиться в інтенсивній терапії, це теж повинно розумітись, де проводиться ця процедура. Це алергічні реакції на свіжо заморожену плазму, це альбумін, на жаль, це таки теж ми зустрічаємо. Алергія на гепарин, дуже багато західних колег про це пишуть. Я особисто, на щастя, ніколи цього не бачив. Та геморагічний синдром, який є у пацієнта, ви розумієте, що будь-які такі процедури, вони використовують загальну гіперинізацію чи використання інших антикоагулянтів, тому при наявному кровотечі це протипоказано. Ускладненнями плазмаферезу найчастіше будуть це пов'язане з центральним венозним доступом, бо потрібен дуже великий об'єм крові, який потрібно забирати. Як я вже казав, тільки один, я про це забувся, я перепрошую сказати, це центрифугний метод, який не потребує девайсу, виключно центрифуги, але там час проведення цієї процедури буде більше 4 годин. Якщо ми беремо мембранний плазмаферез, чи, як я вже казав, спеціалізований апаратний центрифугний, там потрібен центральний венозний доступ. І через це виходять всі ті ускладнення, які пов'язані з центральним венозним доступом, та й можливі кровотечі, проблеми там при постановці там гематоракси, пневмоторакси, це катетерні ускладнення, такі як інфекція кровотоку та інфекції асоційовані з катетерами. Це гіпотермія під час проведення таких процедур, і на це слід зважати, але сучасні девайси всі мають обігрівачі, і ми можемо контролювати цю температуру пацієнта також. Це реакція на трансфузію, як я вже казав. Дисбаланс рідини та електролітів, ми ж розуміємо, що ми забираємо дуже великий об'єм плазми у пацієнта, його заміщуємо, і іноді ми не знаємо, скільки там є в кожному пакеті, і як це буде зменшувати, тому гарний моніторинг гемодинамічних порушень, навіть під час процедури досліджень електролітного балансу, КШ є обов'язковим. Кровотечі внаслідок гіпофібриногенемії, я вже казав, що якщо ми замінюємо це виключно на кристалоїди чи на альбумін, у дітей особливо невеликого віку там, чи розміру, ми можемо отримати кровотечу, бо ми забираємо дуже велику кількість факторів згортання крові та інших білків. Тому про це потрібно пам'ятати. І ще раз кажу, в дитячій практиці ми найбільше використовуємо свіжозаморожену плазму. Це гіпотонія, недоотоплювання, і при використанні цитратних антикоагулянтів ми можемо отримати, на жаль, їх тільки зараз вони з'являлись перед війною в нашій країні, вони дуже ефективні, але там є проблеми електролітних порушень при використанні цих антикоагулянтів, про це потрібно пам'ятати. Дякую за увагу. Бережіть себе. І слід сказати, що для того, щоб ефективно використовувати ці методики і надавати допомогу високоспеціалізовану, яку надають навіть в цій лікарні, навіть в такий складний час, прийняття рішення про використання плазмаферезу, і це про це кажуть дуже багато авторів, повинно бути зроблене мультидисциплінарною командою, як воно в нас і трапляється, бо завжди в нас є велика дискусія, а наскільки ми допоможемо цьому пацієнту, використовує наші девайси, і наскільки це йому взагалі показано чи протипоказано, і які ризики ми маємо. Тому дякую за увагу, сподіваюсь на подальшу плідну співпрацю. Дякую вам, Олександр Олександрович, вибачте, за чудову доповідь, доказову, за багато нового, ще детально буду переглядати обов'язково. Дякую за ваш індивідуальний підхід до кожного пацієнта, індивідуальний прихід в наше відділення і клінічний розбір для вибору такого методу лікування. Дякую. Дякую. Шановні колеги, і ще раз дозвольте нагадати, що в нашій лікарні надання медичної допомоги пацієнтам з розсіяним склерозом надається мультидисциплінарною командою. Тому до наступної доповіді я запрошую Троць Анну Володимирівну, дитячого анестезіолога, реаніматолога, відділення анестезіології та інтенсивної терапії з ліжками ЕКМО нашої лікарні, з доповіддю «Ведення пацієнта в умовах інтенсивної терапії, міастенічні кризи, особливості седації». Будь ласка, Ганна Володимирівна.
Доброго дня, шановні колеги, гості, і хотілося б висвітлити вам сьогодні питання введення пацієнтів з міастенією в умовах інтенсивної терапії. Так як міастенія – це аутоімунне захворювання, яке переважно вражає якраз таки рецептори до ацетилхоліну, і внаслідок цього порушує нервово-м'язову передачу в організмі людини. Власне кажучи, на чому б хотіла зосередити свою доповідь, це наголосити про те, що міастенія – це доволі рідкісне захворювання, і з дуже високою вірогідністю того, що якщо в лікарню на приймальне відділення поступить такий пацієнт, в якого, наприклад, маніфестується криз, міастенічний криз, то інколи буває дуже складно це діагностувати і навіть таки запідозрити. Тому внаслідок того, що це, як я вже і сказала, доволі рідкісне генетичне захворювання. Хвилинку. Також варто наголосити, що є дві форми міастенії. Це якраз таки та, яка буде зустрічатися у дітей, це ювенільна міастенія, тобто яка буде уражати дітей до вікової категорії до 18 років. І, власне кажучи, хочу зосередитись на тому, що ж таке міастенічний криз. Міастенічний криз – це різке погіршення загального стану у пацієнта, який хворіє даним захворюванням, яке характеризується різким наростанням м'язової слабкості, що стає в більшості випадків причиною різкого розвитку дихальної недостатності, але в такого пацієнта дихальна недостатність буде не єдиною його проблемою, але також і розвиток псевдобульбарних розладів, які будуть служити причиною того, що зростають ризики аспірації, і також аспірації, наприклад, їжею або аспірацією слиною, тобто все те, що не проходить нормально пасаж по дихальних шляхах. Також варто наголосити, що пацієнти, в яких ми підозрюємо розвиток міастенічного кризу, вони потребують ургентної госпіталізації у відділення інтенсивної терапії. Або якщо ви такого пацієнта приймаєте на приймальне відділення, то такий пацієнт має бути одразу підключений до дотації кисню і замоніторений, тобто щоб ви бачили всі його вітальні показники, такі як ЕКГ, частоту дихання, рівень сатурації, артеріальний тиск, тому що, власне кажучи, основною їх проблемою це буде дихальна недостатність, яка буде призводити до гіпоксії, і як наслідок гіпоксія вже може бути причиною розвитку всіх проблем з гемодинамікою. Також хочу наголосити, що якщо ви бачите, що після дотації, коли ви даєте такому пацієнту дотацію кисню, і ви бачите, що ситуація не покращується, то такий пацієнт мусить бути під'єднаний до спочатку неінвазивної вентиляції легень, тобто це спробувати, як то кажуть, роздихати такого пацієнта і зупинити подальший розвиток гіпоксії у такого пацієнта. Також варто звернути увагу, які скажімо так, найбільш якісними і для вас, як для лікарів, будуть лабораторні дослідження на першому етапі для такого пацієнта. Це як тобто моніторинг кислотного основного стану артеріальної крові, по якому буде якраз таки видно, наскільки сильна гіпоксія у такого пацієнта і як швидко вона прогресує. Тому що якщо ви навіть під'єднаєте
приєднали такого пацієнта до неінвазивної вентиляції легень, але бачите, що стан його не покращується, і бачите негативну динаміку, негативні зрушення у якраз таки аналізах кислотно-основного стану цього пацієнта, тобто ви бачите наростання гіпоксії, то такий пацієнт, він має бути переведений на інвазивну вентиляцію, тобто має бути виконана протекція дихальних шляхів, тобто заінтубувати слід такого пацієнта і перевести його вже на інвазивну вентиляцію легень. І також хочу ще наголосити, що за даними літератури, якраз такі пацієнти, вони мають бути першочергово обстежені на предмет у них розвитку аспіраційної пневмонії, тому що внаслідок тих псевдобульбарних розладів, які в них можуть розвиватися, це може бути найбільш імовірна причина розвитку вже потім в подальшому у них пневмонія, тобто, власне кажучи, аспірація їжею цього пацієнта. І також варто наголосити, що якщо все ж таки такий пацієнт по якимось причинам був тривалий час, наприклад, без адекватної допомоги, то слід очікувати, що гіпоксія, яку він переніс, буде причиною розвитку серцево-судинних ускладнень, тобто такі пацієнти також можуть потребувати вазопресорної підтримки і симпатоміметичної підтримки. Зараз одну хвилинку, будь ласка. І також хотілося б поговорити про особливості седації у таких пацієнтів. Варто наголосити, що дуже часто, наприклад, пацієнти до моменту проведення у них якихось маніпуляцій під седацією або, наприклад, хірургічних втручань, вони самі особисто можуть не знати, що вони хворіють міастенією. І дуже часто, як то кажуть, цей діагноз встановлюється вже після того, коли, наприклад, проведена седація або коли проведена седація, тобто пацієнт, як то кажуть, прокидається не так, як він мав би прокидатися у звичному випадку. Стосовно особливостей седації, це те, що в цих пацієнтів не варто вимикати функцію самостійного дихання під час седації, тобто варто з обережністю титрувати медикаменти, які ми використовуємо для седації, тому що, власне кажучи, одна з основних їхніх побічних дій – це те, що вони мають безпосередній вплив на функцію зовнішнього дихання і можуть викликати її депресію. І також я хочу наголосити, що не варто нехтувати, якщо такому пацієнту проводиться седація, не варто нехтувати преоксигенацією, наприклад, у даного виду пацієнтів, і також дотації кисню під час седації, наприклад, через лицеву маску або через назальні канюлі, тому що якраз таки ця дотація кисню, вона може допомогти уникнути дуже багатьох проблем, коли, наприклад, все ж таки спонтанно такий пацієнт вимкне функцію свого зовнішнього дихання, за рахунок дотації кисню буде, як то кажуть, додатковий час розібратися з причиною і відновити прохідність дихальних шляхів або відновити саму функцію його зовнішнього дихання. У випадку, коли все ж таки пацієнт потребує не просто седації, а забезпечення анестезії, то таким пацієнтам варто надати перевагу регіональним методикам знеболення, тобто, наприклад, нейроаксіальним нейроблокадам або периферичним блокадам, які, власне кажучи, будуть надавати хірургам або іншим лікарям можливості працювати ізольовано з тією проблемою, але з метою заради якої проводиться анестезія або седація, але не будуть нести загрози життю пацієнту в плані того, що не будуть ніяк впливати на його життєво важливі функції. І також хотілося б ще сказати, що якщо все ж таки
необхідна протекція дихальних шляхів, що тобто в депресії функції зовнішнього дихання не вдасться уникнути, то варто надати перевагу, наприклад, встановленню надглоткових девайсів, таких як ларингеальні маски, наприклад, або якщо все ж таки інтубації трахеї ніяк не уникнути, то варто, скажімо так, надавати перевагу використанню недополяризуючих міорелаксантів, або і взагалі, наприклад, топічно знеболювати ділянку голосової щілини. Дуже, як то кажуть, як не дивно, дуже гарно працює. Я просто бачила, як використовують мої колеги, правда, з іншою метою безпосередньо інтубації пацієнтів свідомості, дуже гарно працюють інгаляції з лідокаїном. Коли, наприклад, ви даєте через лицеву маску і небулайзер подихати пацієнту лідокаїном, він дуже гарно знеболює, власне кажучи, найбільшу цю чутливу рефлекторну ділянку дихальних шляхів, і потім, тобто, ви маєте можливість заінтубувати пацієнта без використання міорелаксантів. Тобто все ж таки є опції, і можна уникнути цього невбажаного ефекту у таких пацієнтів. І що ще хотілося б наголосити, що як і будь-які пацієнти, не тільки з міастенією, якщо проводиться седація або анестезія, не варто нехтувати базовим моніторингом вітальних функцій, бо, на жаль, дуже часто буває так, що наприклад, є якийсь мінімум, немає всіх, наприклад, бажаних вам девайсів для цього моніторингу, то все ж таки краще їх знайти, тому що це пацієнти високого ризику, і проблем потім, якщо щось стається під час анестезії або седації, проблем потім набагато більше, ніж якщо б, наприклад, ви це все замоніторили і бачили, як змінюються його параметри життєво важливих функцій. Тому в мене, в принципі, на цьому все. Дякуємо. Дякуємо, Ганна Володимирівна, за вашу доповідь. Прекрасна доповідь, і яка містить суто практичні рекомендації по веденню пацієнтів з міастенією в умовах інтенсивної терапії. Спасибі вам велике. Шановні колеги, можливо, будуть запитання? Дякуємо вам. Шановні колеги, у нас вичерпана перша частина нашої конференції, але перед тим, як перерватися на невеличку перерву, у нас є запитання, ми запрошуємо Олександра Олександровича. Шановний Олександр Олександрович, це питання з чату, чи є якась спеціальна запитання з чату від наших лікарів, чи є якась спеціальна підготовка до плазмаферезу у дітей? Да, дякую за запитання. Стосовно спеціальної якоїсь підготовки її не існує, але ми завжди, і розуміючи ті ускладнення, які можуть бути, і саму методику, яку ми проводимо загальні дослідження, які діють для всіх пацієнтів. Це і загальний аналіз крові, бо нас турбує рівень тромбоцитів, гемоглобіну та все інше, бо ми працюємо з кров'яним руслом. Ми робимо обов'язково дослідження коагуляційних показників, тому що це використання загальної гіперінізації чи взагалі антикоагулянтної терапії, ми впливаємо на ці показники і повинні це контролювати для того, щоб профілактувати можливі ускладнення, такі як кровотечі. Та біохімічні дослідження для того, щоб дивитися на рівень загального білку і інших показників, для того, щоб розуміючи, які ускладнення також і можуть розвинутися. Основне наше завдання при підготовці зробити максимально, як я вже сказав, загальні дослідження, біохімічні, коагуляційні, для того, щоб максимально спрофілактувати можливі ускладнення, які можуть бути під час цих процедур. Якихось особливих там питань до підготовки нема. І НДС авторів рекомендацій таких не надають. Дякую за вашу відповідь, Олександр Олександрович. Дуже змістовно. Дякую. Дякую, шановні колеги.
Ми маємо невеличку перерву. О 12:30 ми запрошуємо вас в зал і до екранів ваших моніторів, хто слухає нас в режимі онлайн, для продовження нашої роботи. Друга частина нашої школи буде не менш цікава. Ми зосередимося в основному на питаннях надання медичної допомоги пацієнтам з міастенією. І крім доповідей наших шановних діагностів, наших хірургів, ми заслухаємо 2 доповіді наших іноземних спікерів, які теж поділяться з нами своїм досвідом. А зараз, будь ласка, перерва, відпочиваємо.
Доброго дня, вельмишановні колеги. Розпочинаємо другу секцію конференції, яка буде присвячена досить такому важливому питанню, як діагностики, лікування і соціальної реабілітації хворих на міастенію гравіс. Це друге по значущості захворювання, яке потребує не тільки терапевтичної складової лікування, але в деяких випадках вона буде потребувати ще і хірургічного лікування, і саме мультидисциплінарного підходу в визначенні тактики лікування міастенії гравіс у дітей. Тому наша секція буде розподілена на декілька частин, і як ви бачите, то перші дві доповіді будуть присвячені діагностиці та принципам лікування. Потім ми розберемо клінічні прояви і саме терапевтичну складову лікування, і потім вже ми будемо закінчувати питаннями щодо комп'ютерної діагностики та хірургічного лікування міастенії гравіс у дітей. Отже, слово надається вельмишановній Галині, яка буде представляти наших поважних спікерів з-за кордону. Дякую, Олег Святославович. Хочу представити до наступної доповіді вельмишановного доктора Мінга Лінга. Він очолює відділення дитячої нейронауки в лондонській дитячій лікарні Евеліна Лондон Children's Hospital, є керівником досліджень і розробок для Евеліна Госпіталю, викладає на кафедрі дитячої неврології факультету наук про життя та медицини Королівського коледжу Лондона, досліджує дитячі запальні розлади, керує регіональною педіатричною службою запалення мозку та хребта, глибоко досліджує проблеми розсіяного склерозу. Good day, Dr. Ming Lim. Nice to meet you, and thank you for very much for your support and participation for our conference. It is a great honor for us to hear you and report and have an opportunity to learn management patient with multiple sclerosis in United Kingdom. Thank you very much. Thank you very much. And I hope you can hear me well. I'm a pediatric neurologist, and we met in Cambridge, and delighted to be here and delighted to see that, you know, so much goes on behind what we see, you know, in the media of the atrocities at your end. But today I'm going to tell you a little bit about pediatric multiple sclerosis. I cannot profess to have been able to understand a lot of the talks that went on a little bit earlier, but I know that some aspects of this have been presented already. And today I'm essentially going to focus on the aspects of treatment whereby patients should be offered more effective, you know, treatment that are highly sort of effective, but maybe sort of less, you know, sort of available in different, you know, parts of the world. So what we practice in the UK may be slightly different to your access there, but I'm hoping to illustrate to you some of the principles of treatment. Now at this stage, I'm finding, no, it's not stuck. So these are my disclosures. So because we are a big center in the UK, most of us would have you know, participated in clinical trials or sat on advisory boards of some of the, you know, companies that are sort of making some of these, you know, treatments. And these are my sort of direct disclosures. I'm going to concentrate on three aspects of the talk. One is that, and you know how to make the diagnosis of pediatric MS already, I'm very sure, but because I'm proposing that we treat children far more aggressively with treatment, it's imperative that we get the diagnosis more correct or right at the beginning. I'm going to highlight to you the changes in management in pediatric MS, i.e. the paradigm change in how we monitor and also how we treat effectively, and of course what the future challenges are. And I think the future challenges are very similar, you know, elsewhere. And the reason will be clear in a moment. So we know that pediatric MS presents with a first, you know, demyelinating event. It's not
common. It's about 10, per million. So in the UK, we would have 120 or 130 cases of first, demyelination, of which about 40% of them are likely, to be MS. You will also know that historically, more cases were called MS until the advent of the recognition that MOG or MOG antibodies forms a big component of relapsing demyelination, which is now termed, relapsing demyelination associated with antibodies. Some of it is aquaporin 4 and some of it is MOG. In a UK population study, and this is a study that we've followed patients up for over 10 years, the incidence of MS is about 2 per million in that cohort, and about fifth less in MOG, and a lot less with aquaporin 4 sort of mediated disease. So today we will concentrate on multiple sclerosis. This is a typical patient that you will see, and incidentally, this is the first girl that I've seen in my service. She presented with optic neuritis, said to be bilateral, but she probably had optic neuritis in one eye, whilst incidentally having had it in the previous eye before that as well. And although the optic neuritis was the first, presentation, 3 years prior to that, she had a cerebellar syndrome. And if we went through the history, she was in bed for about 2 to 3 weeks before, things got better again. And this is her first, scan. And you will see here that she has got multiple lesions in different parts of the brain, fulfilling the dissemination in space, criteria. And we'll come back into the criteria a little bit later on, but she presented again some months later with a pretty rapid sort of, progressive history of losing function. And often patients don't tell you this. And this is a sort of good lesson ultimately. And when she re-presented again with her second event, this was her imaging. And you can see very clearly that whilst there are some lesions that are resolved, there are some also new, lesions. So this is your typical dissemination in time. And this is pretty, barn door. And when you see that, you will be, pretty confident in making a diagnosis of, multiple sclerosis, relapsing, remitting as such. And you will know of the evolution of the, sort of criteria through time, the McDonald 2010 criteria. And ultimately, as the criteria begins to be evaluated in children, it appears to be very sort of translatable, or you can use it in children with the care that if you use it in non-specific conditions, i.e. when you don't suspect, demyelination or you don't suspect MS, it can be falsely, positive. So if you did, let's say, ADEM, you will fulfill the different criteria, but the lesions look, different. And then there was that 2017 criteria, and essentially all the criteria has changed to be able to accommodate, treatment, because as treatment becomes more available, we want to know whether we can make a diagnosis, much sooner. And the key additions to the most latest or the latest criteria is being able to use intrathecal bands as an indicator of dissemination in time. And bands may also be used as an indicator of another site of lesion, but the caution is not to use it for both. So if you have intrathecal bands and you use it for dissemination in time, you shouldn't use it for dissemination, in space as well. And of course, we and others have looked at how well, children, how well this performs in children. And if you can see there in the red bar, all it tells you is that we can make twice the number of, diagnosis in children at first presentation with the 2017 criteria, primarily because of the intrathecal bands being positive. So it's an important improvement in the speed, we can make, diagnosis. But speed is not necessarily, always, important. Getting the diagnosis right is important. And this is an algorithm that we proposed some many years ago now to look at how we could approach a child with
a first presentation of, inflammation or predominantly acute demyelination. And as you can see there, it is an iterative diagnosis, meaning that it excludes the condition that is easiest to diagnose first. And we, of course, think that easiest is multiple sclerosis. It depends on, your comfort sort of level. But if it fulfills the criteria, you make the diagnosis. And if you do not fulfill the criteria, you would check the aquaporin 4 antibody and the MOG antibodies, and then you define the disease, based on the antibody. And if you can't define the disease, then you define it as antibody negative, relapsing demyelination, and you have another go when they present again. And how frequent are these? I think, as we mentioned already, it parallels the cohort study that I showed you, in that about 50 to 60% of the patients that we see are MS. Half of them are MOG that are recurrent, not just first presentation MOG, and a smaller amount of aquaporin 4, but about 10% do not fulfill that criteria. And that's the importance there, in that in those 10%, some of them are relapsing optic neuritis because it is a recurrent demyelination, but there are other mimics that one has to be careful about. This is not going to be a talk about the mimics, but you may just have to be aware that in certain, populations, or in certain sort of ethnic mix, certain diagnoses are certainly more, common. And mitochondrial, a variety of mitochondrial, cytopathies, from DAS2 through to a whole range of them now, are immunotherapy sensitive, or at least steroid sensitive. So maybe, misdiagnosed because of the steroid sensitivity before, the penny drops. And sometimes even a least like, leukoencephalopathy has been, mistaken for, I would actually say it's misdiagnosis rather than a mimic in some of these, cases, in that when you look back at it, one is almost certain that it was, it would be better to have diagnosed it as that doesn't fit the bill. But of course, there have been a few, reports now of patients with, familial HLH. So these are the genetic, monogenetic inflammatory, conditions, mimicking sort of MS at first presentation. But again, when you look back at the imaging, it always looked that slightly, different. So I'm going to, having shown you that it is really sort of important to make a correct, diagnosis of MS, I'm going to tell you now about sort of pediatric, MS, and why we should perhaps be thinking about treating them, with, more effective, treatments. And the first is really that pediatric MS has a higher disease activity. If you look at the relapse rate of patients through the course, it's about double the relapse rate compared, to an adult. And that same paradigm, if you look at the number of active lesions, it is significantly more T2 active lesions, significantly more gadolinium enhancing lesion in children compared, to adults. And the pediatric brain is just more susceptible, to inflammation. The key question here is really if you can apply all, the adult criteria of severity and disease activity to a child. And if you do, and I'll show you a little bit later, then every child has highly active, disease. So we should actually be starting all these children on the most effective treatment rather than escalate as they become, less or more refractory, to treatment. If we look at a biopsy, and of course, one has to be careful that, biopsies often represent slightly atypical disease, but this is quite a systematic study done by the Lucinetti sort of group, who are really the forefronts in pathology. And what it really shows you there is that for a lesion that is controlled for the duration or chronicity of demyelination, the degree of axonal loss is significantly more in a pediatric lesion compared to an adult lesion. So if you get a hit in the brain in a child,
it is more likely to cause secondary damage. And this result actually is seen in imaging as well. And this is from the Canadian cohort many years ago. It is a very busy slide because they tried to look at differences between boys, and girls as well. And essentially what it shows is that if you've got MS and actually any inflammatory, condition, your predicted brain growth is significantly affected then on. So after the first demyelination or after recurrent, demyelination. So one of the explanations of course, the reason for the expected brain growth to drop is almost certainly the axonal loss that you saw histopathologically. This clearly translates to disability as well, and there are two very good studies now. One is the French study, and the other is a sort of very nice cohort study in Wales, so much smaller population, but nonetheless virtually similar results. And what it shows is that although compared to adult disease, it takes longer for children to accrue disability, i.e. the younger brain is more plastic still, but by virtue that you've had MS for a long time, at a specific age, your disability is significantly more if you've had childhood, onset MS. And POMS is pediatric onset, and AOMS is adult onset MS. Okay, if you were to measure, cognitive, difficulties, we know that significant amount of children, and this is from the Italian cohort from many, many years ago that highlighted us to this problem. And more importantly, more than 3/4 of patients showed a worsening of cognitive impairment as, the disease sort of moves on. One have to be a bit careful as well that this is a cohort whereby, treatment access to children were just, beginning. Children would have been put predominantly on, first line, sort of injectables only, and whether this is, translatable to a current population. Of course, we hope not, but I'll show you some data that may be changing and maybe a little bit different. But those, I hope, are compelling, reasons for you to try and attempt to treat this as early and as optimally as possible. And this is what the adults have known for about 15, years now as the early treatment window before the accrual of disability. Because once that starts, if you're treating inflammation rather than treating neurodegeneration, you're on the downward spiral as such. I just wanted to highlight two things from acute treatment, because I think acute treatment was mentioned in one of your talks a little bit earlier. And this is the acute treatment of children with MS, an established diagnosis of MS already, or adults with an established diagnosis of MS already with a relapse. And we often, at least, up till 5-6 years ago, admit children for IV, methylpred to treat. But this are compelling, meta-analysis of many studies demonstrating that, it's equivalent almost, the oral and the IV. So there's no superiority. And because of that, children will now go on to oral methylpred. For us in the UK, the only difficulty is that oral methylpred comes in 100 milligram, tablets only, and they're quite difficult to tolerate. So in a bigger child that has to have 1 gram, it'd be like taking 10 tablets, and a smaller child with 500 will be taking 5 tablets. But it's still, most of them prefer that to coming into to hospital. Plasmapheresis has gotten a second sort of revival. Some many years ago, the primary data would suggest that any form of treatment acutely does not appear to alter the outcome as much, other than reducing sort of the relapses later on. But we've certainly observationally at least seen children with very significant disability, particularly with myelopathy, respond quite well to plasma exchange. And this is very good equivalent adult data to suggest that as well, both and in the EDSS and sort of to imaging, but also in that data, which I've not shown here, certain biopsy or certain pathological
types, i.e., you know, the ABC types of pathology, and the ones with more complement activation, i.e., more like an antibody-mediated disease, you know, with subarachnoid changes appear to respond better to plasma exchange or therapeutic apheresis. So that should be considered in a severe presentation of acute, you know, demyelination, and I think there should be no different in, you know, MS as well. So how do we treat, you know, children with pediatric sort of MS? Prior to, you know, all the new trials, we followed the adult protocol, right? And the adult protocol then was injectables, and it's a very familiar theme that we are always, you know, a decade behind, you know, the adults, but it may be time to think about a change. And the trigger to escalate, you know, to the next line treatment, and I'll come to that in slightly more detail, but not planning to, you know, give you the talk about all the available disease-modifying, you know, therapy in children as such, but based on relapses or accrual of new lesions, we would continue to escalate, you know, the treatment to what continues to be more and more available. And I think, as all of you will know, the game changer in management of pediatric MS, in fact, is twofold. One is the recognition that a lot of patients that we thought had MS actually had MOG, and that's an important game changer. And the second is really the randomized controlled trials in children, and this is the one on fingolimod, which comprehensively showed that it was superior to interferon, both in primary and every possible secondary outcome measure, you know, that you see there, and has led to the, you know, licensing of that even in prepubertal children, sort of from 10 to 18. And there are many more, you know, on the market now. You would have seen the reports of, or the publication of TerraKids as well, or that's teriflunomide, which, although didn't meet the primary endpoint, because of imaging endpoint being met, has been licensed in Europe, but sadly not in the States. And you will see more of the studies, you know, coming through in the next, you know, 2 or 3 years. So the paradigm change really in the management of pediatric MS, as borrowed from the adults, is the recognition that we shouldn't just be pushing based on clinical relapse. And we know that, and it's sort of intuitive that we shouldn't have done that anyway in the first place, because, you know, of all the lesions that you see in the brain, 20 or 30 on average in a child with, you know, MS, as you saw in the earlier slide about, you know, the disease differences in disease activity. It's only 1 or 2 lesions are symptomatic. So what's happening, you know, with the rest, you know, of the brain? So these are the other measures that we can use: brain atrophy, disability, imaging, and clinical relapse. And the concept of neither, meaning no evidence of disease activity, was coined. And you can have neither for relapse, you can have neither for imaging, you can have neither for no atrophy, and, you know, what's the ultimate sort of neither as such. The second paradigm change in adult practice is what we call the flipping of the triangle, meaning that we whether you follow a gradual sort of escalation from mild to moderate to severe disease based on patients relapsing, or you follow an oncology model whereby you have a induction treatment with slightly more effective treatment before de-escalating treatment, and that is gaining, you know, sort of grounds, although the definitive, you know, evidence for that is difficult to come by. Alongside that, I think you need to be aware if newer, you know, biomarkers being available can be used to help guide, you know, sort of management of that. So meaning, let's say you have a patient with a strong, high sort of lesion load and very high sort of NFL at the early, you know, stage of disease, might that be the time to treat sort of more aggressively, whereas someone with more chronic changes, i.e. all the white matter has coalesced already, there's a degree of atrophy, and NFL levels are pretty, you know, lower than what it would have been a couple of years earlier,
those are the group that probably may benefit less from inflammatory treatment, but of course may benefit from neuroprotective or neuroregenerative, type, treatments or remyelinating strategies that I'll briefly only, touch on at the end. And of course, some of the CD markers may also be effective. So CD27 is just a soluble lymphocyte, marker. So in this slide here, I'm going to show you the difficulty that we have in proposing optimal treatment even in adults. And the key message here is that whilst we can show that relapses are very effectively treated, both in lesion load of MRI and also in reduction of relapse rate, it is really takes a long time before it translates to disability. It takes approximately 10 years for the effect of treatment to be seen. And a lot of you that look after children will be faced with the difficulty of the child telling you that I feel really good now, so why do I want to take all these treatments? And the reason is that, and this is a really nice paper from the Spanish group demonstrating that your 9-year EDSS is best, predicted by a couple of features, some of which is, of course, how severe your presentation or your baseline EDSS is, but the others would include, predominantly lesion load or how active your imaging marker of inflammation, sort of is. And of course, the big concern here is, if you map this out, even longer, 20 years, this is high school education, this is quality of life, this is earnings. These are the things that are far more difficult to measure and perhaps far more important to measure, and these are only measurable after 10 to 15 years or even 20 years or so. So all the effects of the highly effective treatment now will only be seen at minimum 6-7 years, maybe 10 years, motor effects, and then the cognitive effects beyond that. So we know, and it doesn't take a lot for you to convince your health ministers that it is a disease that is significantly expensive, to the health service, and this is a cost depending on your EDSS. And of course, we know that most children will have an EDSS of less than 2. And I think for us, what we've learned in the last years or so is that the delivery of an MS service has to be multidisciplinary, including sort of adult, services, and a whole host of support services from excellent neuroimaging through to ophthalmology, and also pediatric pharmacy. And of course, pediatric pharmacy becomes more and more important now because the drug treatments are so sort of manifold. But I've put a a little reminder that the management of children with MS is much more holistic than just treatment of the relapses. And of course, there's a lot of traction now in healthy living, in the role of exercise, in inflammation. So there are good examples of papers, and the Canadians have published this many years ago now, demonstrating that middle level activities, so getting your heart rate up to a certain amount over 20 minutes 3 times a week, is associated with less lesion load on MRI. So is this chicken or egg in the sense that you're better because, and hence you do more exercise, or you do more exercise and you get better, and that's where people are looking to test some of these. So to finish, this is what we do in the UK. This is a very busy slide because this is an adult, sort of algorithm. And between it being published 2 years ago now, there has been many changes already and new drugs added to it. And I've not, sort of kept up. But I just wanted you to appreciate the concept of first line being different depending on what we predict your severity of disease is. So an adult with very mild previous disease with mild disability may be offered an injectable. And from an overall perspective, and remembering that the trials for injectables were done
with outcome measures predominantly being of relapse rate, whereas the later trials are essentially done based on imaging. So you can, in general, there is a commonality that if treatments that reduce relapse rate by 30 to 40% will have a reduction in imaging load by about 30 to 40%, and those are the first-line injectables and DMF. The more effective treatment that's probably relevant to us are essentially, fingolimod from the trial, and also ocrelizumab, which is the new anti-CD20, very much like rituximab, and the slightly more effective are natalizumab and alemtuzumab, further up the chain, 80 to 90%, sort of effective. And some of you may be familiar with, cladribine and ponesimod, which is the big brother of fingolimod that is probably as effective, but hasn't got the cardiac, side effects. So that's the key in terms of what should be, the first line. So if you have more active disease as defined by, rapidly evolving severe MS, so these are patients that, are at first presentation could have, that already before you demonstrating that it's highly active. Highly active essentially just means that, you've treated and it's still active, and then you need to go on to escalate, treatment. And if someone had rapidly evolving MS or highly active MS, which is essentially, to be honest, most of our children, more than 80%, we would be able to offer them more effective treatment, probably nothing less than sort of fingolimod and above. As I said, we're very lucky in the UK that we've been able to get the commissioners to agree that as long as children are post-pubertal, they would have access to all the treatments that an adult is used to, versus other countries we know about or we know even in America, whereby only licensed treatment can be accessed in majority of institutions. Of course, there are some institutions that will be able to offer as part of studies and everything else. And in red there, I've shown you all the treatments that are offered in children in the UK. So the last 2 or 3 minutes, I just wanted to illustrate to you how treating more aggressively or more inverted brackets optimally is probably a better word than aggressively, one might see progress. We talked about the access to more disease-modifying treatment. So this is a joint study that we did with Great Ormond Street, and Great Ormond Street and us are the two key providers of MS services in London. And you can see that we've split the epoch up just to make sure that there was a matched number of patients in each group, rather than, they were split up for any specific reason. Also that from 2015 onwards, more treatments were available, as you saw there. You can see that comparing the two cohorts, the latter cohort has less relapse rate. I think you have to be careful with that sort of data, because we were perhaps allowing children to relapse less before we put them on treatment, whereas historically children were, relapsing a lot more. But the more important aspect of that is that with the advent of cognitive testing, you can see that both groups were different from that profile. It is not statistically robust enough to attribute that to treatment, of course, because if we were putting children on treatment earlier, these are children that would have been less affected anyway, and hence they're cognitively better, perhaps because of that. But of course, that all maps, into a sort of, your vision of a child that is very minimally symptomatic, having an optimal, treatment to reduce as much inflammation as possible, with the hope that, the accrual of disability is minimized in years and years to come. And it's just to remind us all that our children become adults very quickly, more quickly than we think, and to have an effective pediatric service, you really need to be aligned to an adult service. And I'll be certainly very interested to hear, how you all, do that with your adult service. Maybe it's seamless anyway, and maybe most of your adult neurologists are trained in, pediatric sort of, for MS. And I just wanted to finish with
two things actually. One, I noticed the slide didn't make it in, but the second bit is factors that promote chronic inflammation, and these are some of the genetic factors. You know about some of the environmental factors, and some of the immune dysregulation factors. Some of you may also be able to hear that our test fire alarm is going on in London here, but I'm pretty reassured that it's not a fire, it's just a test. So if we look at some of these environmental risk factors of sort of MS, you will see that marked in red that I've shown there are factors that are also been replicated in children, predominantly from the American network. The American networks have got data from 5 very big, centers with probably the biggest number of pediatric MS seen or reported, and they've been able to dissect out some, of this factor. So you'll know the EBV story, the vitamin D story, the risk of age where all these exposure is happens, i.e., are some of these factors modifiable just by reducing the exposure at a certain age, and that's what teams are looking much into. And the other aspect that I wanted to mention, which I must have accidentally taken the slide out, are the sort of advents of different monitoring paradigms, including regenerative and neuroprotective drugs. So if you look at an adult team, they'll be talking about, you may have heard about phenytoin, you may have heard about some of the statins being dually protective, and more recently the repurposing of drugs like metformin, your anti-diabetic drug, that is a myelinating agent, or it promotes OPC, which are your oligodendroprogenitor cells that then enhance remyelination both in sort of adults and children. So I just wanted to thank you there for listening. And this is our team here at the Evelina. It's a really nice hospital south of the river. Great Ormond Street is north of the river, and it has an excellent view of Big Ben, and be very interested to host any of you in future in London. So thank you very much. I'm assuming that I would be going to stop sharing now, and you might have some questions, but over to you. Dear Dr. Minglin, thank you for important report, and we thank you for the diagnostic algorithm for treatment, and will allow us to improve care for children in Ukraine. And your lecture is very important, as well as during EPNS masterclass in Cambridge. Thank you. And it's very nice and important. Maybe can you introduce your colleagues for next report? Thank you. So Dr. Ramdas works at Oxford, which is the super center for all things antibody mediated, amongst a whole host of other things as well. She did train at our institution. She'll be very embarrassed to be highlighted here. But she now runs a whole host of other services in Oxford, including the congenital myasthenia service. And when asked to speak about myasthenia gravis, I could not think of a better person than Sitara. So in the next 30-40 minutes, Sitara is going to hopefully replicate what I've done for MS, but for myasthenia. Over to you, Sitara. Thanks, Meng. I'll just share my screen. Okay. Is it in presenter mode? Yeah, okay, great. Thank you, and thank you for the team in Ukraine for inviting me to give this lecture. So I'm going to talk about juvenile myasthenia gravis, just focusing on diagnosis and management. These are just my disclosures. So sort of divided the presentation just talking about the pathophysiology of myasthenia. We'll talk about some of the childhood
myasthenias, but I'm just going to talk about the autoimmune myasthenia today, not the congenital, and management through some cases. So just before we talk about myasthenia, just to get us a picture of, where exactly is the pathology we're talking about. This is the nerve muscle junction here. So you've got the presynaptic neuron, the impulse coming down the neuron, the synaptic vesicles then getting attached to the membrane, release of acetylcholine, which is then attached to the receptor, acetylcholine receptor here, which causes depolarization and muscle contraction. So this is what the nerve muscle junction actually looks under the electron microscopy. So there are what you can see on the right hand side, these really nice valleys of folds at the postsynaptic membrane. And this is really important for effective neuromuscular transmission. And this is just the nerve muscle junction with the bungarotoxin, where you can see there's really nice red folds with the green presynaptic neuron. So myasthenia really comes from a Greek word, asthenia, and asthenia means lack of strength, and my is patience. So it really is an abnormal transmission across the neuromuscular junction, and it can be due to a genetic or an autoimmune mechanism. And if you look back in the history books, actually, it was described a very long time ago. So in the 1600s, though Thomas Willis accounted to describe in the 1700s, but actually, if you look further ahead before, there was this really case which was described of this woman who, lady who had abnormal palsy of a limb and tongue. So essentially, as she spoke for too long or too fast, then she couldn't speak at all, and she could hardly recover her voice. And when she rested, her voice came back clearly, showing that fatigable weakness of bulbar function affecting her speech. There are different types of myasthenia in childhood. In two major categories, we've got the congenital myasthenia syndromes, which are really due to genetic defects affecting various proteins involved in neuromuscular transmission. And in the acquired myasthenia, we've got different types of myasthenia gravis, which is generalized myasthenia gravis, ocular myasthenia gravis, and the transient neonatal myasthenia gravis. Start with the case. So this was a 12-year-old boy. So he presented with a 3-week history of difficulty climbing stairs. He used to play the flute, but he was finding that difficult. He was taking longer time to complete his meal. He was coughing on liquids. And family had just returned from a summer holiday, and they remember it was a hot day on the beach. He was swimming, but then suddenly fell into the water and couldn't get up, and dad had to pull him out of the water. And they'd also noted that when he was tired, he had a bit of droopy eyes towards the evening. So this is not a video of him, but of another child who had also myasthenia. So just to show the weakness. If you look carefully at his face, you can see the ptosis. And we've just asked him to get up from the floor. And you can see he has to turn towards his side to get up, and he's struggling to get off the floor. And if you look at his face, he's got facial weakness as well, in addition to the ptosis. So this child had proximal weakness, mainly at the hip and the shoulder, and it was much worse when we fatigued him. He had bilateral ptosis, facial weakness, and his speech had a nasal tone to it. So clinically, with that history and that clinical picture, it was really suspicion of myasthenia gravis. So we started him on pyridostigmine, and he clinically improved with that. We sent off antibodies, and he was found to be acetylcholine receptor antibody positive. So juvenile myasthenia gravis is defined as myasthenia gravis before the onset of 18 years of age. The incidence is about 1 to 1.5 million. So it's rarer in childhood compared to the adult myasthenia gravis, which is about 10 to 20 times more. And if you look at myasthenia and CMS, both juvenile myasthenia gravis and CMS incidence is probably as similar. It accounts for about 15% of patients in the white Caucasian population, but in the sort of the Chinese, Japanese, Asian population, it accounts for nearly half the cases. And there are two main types, ocular and generalized. So the clinical features really can vary depending on what age the child presents. So very young children can present with muscle weakness, ptosis, eye movement abnormality. They may not complain of diplopia, but the older children will complain of diplopia or a new onset squint, weak cry, feeding difficulties, or apneas.
whereas the older children will be able to give a more history of a fatigable muscle weakness, diplopia, new onset squint, dysarthria, particularly if they've been talking for long, difficulty swallowing, taking long time to complete the meals. Things like meat and things are really difficult to chew. They get tired, and at times they can present with respiratory crisis due to myasthenic crisis. So we broadly divide juvenile myasthenia gravis depending on the age of onset to pre and post-pubertal, and there are some differences between both of these. The post-pubertal myasthenia gravis is exactly similar to adults in epidemiology, that you've got more females affected than males. You're very likely to be acetylcholine antibody positive. Your likelihood of remission is low, and you need long-term immunosuppression. But the prepubertal children are slightly different in that it's an equal sex ratio between males and females. You're more likely to be seronegative, up to 50%, got higher proportion of just purely ocular myasthenia gravis, but the remission rates are much higher, and coming off treatment in the long term is much higher compared to the post-pubertal group. The pathophysiology, so the main problem here in the common thing is your acetylcholine receptor antibody. And there are two main mechanisms why how the antibodies work at the neuromuscular junction. The most important one is through complement activation and activation of the membrane attack complex. There's destruction here at the postsynaptic membrane. And the second is internalization of the receptors, which again causes the reduction of receptors at the membrane. The smaller mechanism is really the antibodies binding directly to the receptors, but that's a smaller issue. The diagnosis is really, it's clinical. They have very typical clinical features. And then we can do neurophysiology, repetitive nerve stimulation, or stimulated single fiber EMG. And the three common antibodies that we test for are acetylcholine receptor and MuSK, which accounts for most of them. LRP4 is incredibly rare. Tensilon or edrophonium test, I don't perform it, and I haven't done for nearly 10 years. And actually, with really good antibody testing and neurophysiology, it really is not needed. And it also has some risk of side effects with apnea and bradycardia. In some cases, the trial of pyridostigmine also can be quite helpful, but it's always important to think you can have false positive. Pyridostigmine is a stimulant, so don't go by just the pyridostigmine response. So this is single fiber EMG, and essentially this is stimulating here, in this case, the anconeus muscle, and what you see here is the decrement because you are using up the acetylcholine receptors in myasthenia. This is single for repetitive nerve stimulation. It's much more specific for myasthenia. The most sensitive test is stimulated single fiber EMG. This is technically a bit more challenging, and you need a very expert neurophysiologist to perform it, but it's more sensitive in that it looks at, from a single motor neuron, the potential between two adjacent muscle fibers. And what you see on your right-hand side is the normal jitter of 15 microunits, whereas on the left, you can see that increased jitter. The important thing to remember about repetitive nerve stimulation in single fiber is it will just tell you there's a neuromuscular junction transmission defect. It won't tell you whether it's congenital or acquired, and it won't tell you what the underlying. There are other conditions where also you can have positive. So you need to take the clinical picture into the context when you get the results of these tests. So this is, so like I mentioned earlier, 50% of prepubertal children can have antibody negative, but the two ways we test for the antibodies, the commonest is the radioimmunoassay for the AChR, but this was work done by one of our fellows a number of years ago who looked at, looking at the live cluster assay, there's more sensitivity to pick up the acetylcholine receptor antibodies. So this was a cohort of patients who were known to had a diagnosis of seronegative myasthenia gravis, and when we looked at them, a large proportion of these were found to have this clustered AChR antibodies, and this was particularly much more common in the children, so the blue bar here, and more common in the ocular myasthenia. So if you look at, I think, looking at the studies which were in the past where we couldn't do AChR antibodies, that reported that 50% were negative, I think if you look at those cohorts, probably a lot of them will have the cluster antibody positive, so they're not truly negative.
this test is not commercially available and it's only done in our lab here in Oxford. So that's one of the challenges that, you still have seronegative patients, but we offer this to all the patients in the UK. Ocular MG, it accounts for about 10 to 15% of the juvenile myasthenia gravis cases. And like I said, it's much more common in the pre-pubertal children, and particularly in the sort of Asian, Chinese, Japanese population. And about 50% are ACHR positive. But like I mentioned, I think these were from cohorts which did not have access to the low affinity cluster assay. And if we do include those, I think the positivity would be much higher. Just video of this girl with ocular myasthenia gravis, just to show some clinical features. So you can see here she's got ptosis, but it's a bit asymmetric, left more than right. And this is testing her eye movements. You can see she's got clear restricted eye movements. Up gaze on the right is significantly restricted compared to the left. And as with the adduction and abduction. And you can see the frontalis overactivity, particularly on the left side. With the ocular myasthenia, we accept a little bit of facial weakness, but usually the weakness is restricted only around the orbicularis oculi and the eye muscles, extraocular muscles. And this is her after treatment. You can see the improvement in her ptosis and in her eye movements. So the remission from a large cohort studies for ocular myasthenia varies between 13 to 24%. The generalization. So what we say by definition is patients can start with ocular myasthenia, but generally if they're going to generalize, they generalize within the first 2 years. So you've got a patient who hasn't generalized in the first 2 years, the likelihood of them generalizing after that is very low. And also there's some evidence that if you treat the ocular myasthenia early, then you might reduce those rates of generalization. What's particularly important in young children, especially under the age of 8 years with ocular myasthenia, is the risk of amblyopia, particularly if they've got asymmetric ptosis. So it's really important that they have regular ophthalmology input to ensure that binocular vision is preserved. The diplopia can be quite intrusive for children with the ocular myasthenia, and that's why it's really important to treat them also quite aggressively, especially because the diplopia can cause headache, they have difficulty reading, focusing in class. So it's important to ask for that specifically. So coming on to treatment, unlike Ming's talk with the MS treatments, unfortunately, there are no randomized controlled trial treatments in myasthenia gravis in children. And most of our treatments have come from the adult treatment protocols. And even in the adults listing, actually, if you look at the overall evidence for MG treatments, it still is quite low. The first line treatment usually is pyridostigmine, and in most cases will need to go on to immunosuppression to get the disease under control, except for a small proportion of ocular myasthenia patients who might get into remission just with pyridostigmine. I'll cover these treatments in a bit more detail. The other is thymectomy. This is particularly only for patients who've got ACHR antibody positive. And then we've got plasmapheresis and IVIG. So one of the challenges that we find in myasthenia juvenile MG is, I think, particularly if a patient is antibody negative, it's really important to make sure that you're treating the right condition and you don't put them on long-term immunosuppression, and always consider congenital myasthenia syndromes in this case. The medications, so unlike other immune conditions, these children need long-term medication and long-term immunosuppression. So there's the risk of infection, there's a risk of long-term malignancy from drugs like azathioprine, growth suppression from long-term steroids, bone health fractures, obesity. Lots of our myasthenia gravis patients, particularly our post-pubertal, are young girls. They're quite conscious about the image. They don't want to put on weight with the steroids, acne, other issues. So compliance can really be an issue. And really, I think we're really basing our treatments on adult treatments, but adults, children are not small adults, and we do need to modify our treatments for children and not just extrapolate data from the adults. So for antibody negative MG, like I said, it's important to look for cluster ACHR antibodies specifically, and think about congenital myasthenia syndrome, especially if they have onset under the age of 12 months of age. Is there a family history of consanguinity? If they have ophthalmoplegia but don't complain of diplopia,
So our CMS patients have significant ophthalmoplegia, but they never have diplopia, but it's very common. But the MG patient invariably will have diplopia with their ophthalmoplegia. Ankle dorsiflexion weakness, myasthenia gravis patients never have. However weak, they have ankle dorsiflexion weakness. So if you've got a patient you suspect with myasthenia and they've got ankle dorsiflexion weakness, be suspicious this could be CMS. Or if they've had a reasonably good trial of immunosuppression and haven't improved, think about CMS. So this was following an ENMC workshop we had a couple of years ago. We came up with this sort of flowchart of escalating treatment in myasthenia gravis. And really, it's fairly simple. As you suspect, myasthenia gravis, pyridostigmine usually is the first line. And if there's clinical improvement, you can continue with pyridostigmine, but if not, escalate to steroids. The important thing I would say with this is, if you see a child with myasthenia gravis and you start pyridostigmine, it's not a child you want to see 2 months later. You want to see them, see them in a couple of weeks' time, see how they are, because the response to pyridostigmine is pretty quick. It's an ACA acetylcholine receptor inhibitor. They will show improvement within days. 2 weeks, so you don't need to wait for months. And if they haven't responded, then start steroids early. And if they have responded to steroids, we aim to get the steroids as high as, and then reduce it. If they haven't responded to steroids, you go to steroid sparing agents, thymectomy and Ritux. So first line is pyridostigmine, so it's a cholinesterase inhibitor. The response is very quick, and you see when you give them a dose of pyridostigmine, an effect within an hour's time, but the effects wear off after 3 to 4 hours time. So you can really see that fluctuation in the myasthenia. You start on a small dose, and you can go up to 7 milligram per kg per day, but be wary, too high doses, especially in patients who've got bulbar symptoms, can cause cholinergic crisis. The common side effect is sort of abdominal cramps and diarrhea. The second line is immunosuppression. If patients haven't responded to pyridostigmine, and we use prednisolone, and this is sort of the regime we generally start with. We use an alternative day regime because we find that that has a lower side effect accumulation profile in the long term compared to a daily regime. And the important thing here again is, unlike our other sort of immune conditions like MOG and distinct demyelination and things where you might give steroids and see a response reasonably quickly, in myasthenia it really can take time. So it can take a couple of months before you start to see a really good response, and you need to be patient rather than ensure you see the patients regularly to make sure they're not deteriorating, and escalate the steroid monitoring for side effects. Once you have a good response to steroids and they looks like they're in remission, the first thing to do is try and see if you can get them off their pyridostigmine. And if they manage to do that, then you can start coming down on the steroids. If they can't come off the pyridostigmine when they've had a good response, then your steroids haven't really worked this thing well. So you need to then think about considering second line. The steroids, as you're aware, come with a long list of side effects. You need to monitor them for glycosuria, hypertension, growth retardation, so height velocities, weight, cushingoid. We put all of them on high-dose vitamin D, 1,000 units a day. If they've been on steroids for more than a year, we do regular DEXA scans and make sure they've got enough calcium in their diet. All patients also need to be given sort of steroid sick day rules because of risk of adrenal suppression, and we've got sick day regimes that we provide our patients. It's important to recognize myasthenic crisis. It's reported in about 10% of juvenile myasthenia patients. And really the red flags here would be a patient with worsening bulbar dysfunction, global weakness, respiratory difficulty, particularly those who's, with diaphragmatic weakness, so they find it difficult to sort of lie down and they need to have 3 pillows to sleep if the patient's getting sleepy. And the treatment in this case, you can use either Plex or IVIG. If a patient has been ventilated, which they would be for their myasthenic crisis, you can hold the cholinesterase inhibitors. And if it's a new diagnosis of myasthenia gravis in an ICU setting, you can actually start them on 2 milligram per kg of steroids at the top dose. You don't need to build it up. Look for any triggers, infections, and particularly drugs, which could be a trigger for the myasthenic crisis. There's a really good
the US MG website or MyAware, which is a UK website, on the list of drugs that needs to be avoided in myasthenia gravis, if you want to reference them. So Plex was an IVIG, so we tend to use them in myasthenia crisis. The other place we use them is in a patient preoperatively. So particularly before thymectomy, we might give them a week before IVIG course or a plasma exchange them to reduce the sort of the anesthetic morbidity and improve postoperative recovery. You might use it acutely when you've got a patient with severe generalized myasthenia gravis. It's not bad enough to be in myasthenia crisis, but it has significant symptoms while your steroids are being built up. And in some children who have got quite resistant or refractory disease, we might do monthly IVIG or Plex regularly, because that's the because they either can't tolerate the immunosuppressants or immunosuppressants haven't been helpful. I think IVIG is particularly helpful in young children because Plex needs a VAS cath and this thing, and that generally means an ICU setting. So if you don't have access to that, IVIG works equally as effective as Plex. So the mechanism, as you know, Plex removes the circulating antibody. So in severe MG or in myasthenia crisis, certainly if available, Plex would be preferable over IVIG. The effects are only short lasting, and if you need it to be repeated, they need to be done regularly between 4 to 6 to 12 weeks, depending on how the patient's myasthenic symptoms are. Patients undergoing Plex need to be monitored for coagulopathies, hypoalbuminemia, hypercalcemia, but these can be, proactively looked for and managed. This was a Cochrane review which looked for at plasma exchange in generalized MG. And really, again, as we know, there were no randomized control trials which were performed. And the main evidence is from case report and case series, and it is helpful in myasthenic crisis and severe exacerbation of myasthenia. And in pediatrics, again, it's from case reports and case series, so it's class 3 and 4 evidence for Plex. IVIG, so similar to Plex, it can be used for rescue treatment in severe myasthenia gravis, but also at times we do use it as maintenance therapy, monthly, 2 monthly, or this thing in patients whose disease we can't get under control with other immunosuppressants. Again, it's a short-term effect. You might need to repeat it 6 to 8 weekly, and it's particularly helpful in very young children if you are sort of stuck between whether Plex or IVIG with their moderate symptoms. Again, side effects of IVIG, headache, aseptic meningitis, allergic reaction. So these things need to be monitored for. Again, this was a Cochrane review which looked into IVIG in myasthenia gravis. And there was one RCT which looked at IVIG versus placebo, which showed there was benefit, but there was no significant difference between sort of IVIG and Plex. And really, we tend to use 2 grams per kg of IVIG. In our hospital, we use it over 2 days, but there are regimes where you can use 2 grams per kg over 4 days or 5 days. It doesn't matter, it's the total dose, which needs to be 2 grams per kg. And the evidence in pediatrics is class 3 and 4 from case reports and case series. Thymectomy, so there was a big randomized control trial for thymectomy in adults, and this showed that there's really good evidence for benefits of thymectomy in patients who were acetylcholine receptor antibody positive. So a third of patients came off all immunosuppression, a third of patients were able to reduce their immunosuppression, and in a third it didn't work. But so overall benefits in 2/3 of patients. So we recommend a CT or an MRI of the thymus at diagnosis for all patients. Thymoma is rare, but if a thymoma is detected, then they should automatically go through an oncology MDT and have surgery for that. Most commonly, what we see is thymic hyperplasia. There is no, like I said, RCTs of thymectomy in children, but there's really good evidence that we should consider this in patients who are AChR positive. So this was a large systematic review which looked at 17 retrospective studies, which had over 1,000 patients with juvenile myasthenia gravis, and thymectomy was performed in about nearly 500. And as you can see, there was different stages of severity of their myasthenia gravis, but quite a lot of them 3 and 4, and there was improvement in 77%. What was this quite interesting is some of them had pure ocular MG, so your Osman stage 1, and even in them there was benefit with thymectomy. So it's not just generalized MG, you can consider it in ocular MG as well.
This was a study a while ago from the US, where this was a small cohort of children with myasthenia gravis, and you can see the difference pre and post thymectomy rates of remission. So in the top is patients' improvement post thymectomy was much better compared to those who didn't have thymectomy, both in their bulbar symptoms here at the left-hand corner and in the right-hand corner, those who had thymectomy before 12 months from symptom onset had much better outcome compared to those who had it 12 months after symptom outcome. This was a recent study which was taken up, which looked into a systematic review looked into in the effectiveness of thymectomy in myasthenia gravis, and could we characterize which patients are going to have better outcomes, and it was just pulling together a data from nearly 28 studies, and what they really found was one AChR positive antibody. So we know thymectomy is not helpful in a MuSK antibody or LRP4 because MuSK is IgG4, and we don't think the origin for the MuSK antibody from the thymus. In patients who have thymic hyperplasia, particularly in those post-pubertal, because post-pubertal MG is similar to your adult MG, where we already know thymectomy is helpful. Generalized disease more than ocular disease, and an early intervention. Thoracoscopic approach. So previously, thymectomy was done as open thymectomy, like cardiac surgeons, sternotomy, and major surgery, and had a post-operative period, more ICU for a few days, and in hospital. So about 5 to 10 days in hospital. Currently, in the last 5-10 years, it's really moved into a thoracoscopic, so endoscopic thymectomy with a VATS. And I must say, our patients are home by 72 hours after surgery. So it really is minimally burdensome, very low morbidity, and really quick recovery. So the surgery risk is significantly low compared to when it used to be an open thymectomy. So when to consider thymectomy? So in all cases of thymoma, in post-pubertal AChR positive generalized myasthenia gravis, I think at diagnosis. So in these children, I would refer them to our thoracic surgeons when I see them first to say, got a new MG, can you put them on your list for thymectomy? It's important you don't rush into the thymectomy when a patient has got significant symptoms, bulbar, and they think you want them to have a period of symptom control before they undergo major surgery. But consider thymectomy in them sooner. In the pre-pubertal, it's slightly a bit more trickier, and I think it's mainly because there really isn't any evidence or randomized control trials to say when we should and we shouldn't in these children. But most of us would wait till they have failed the first-line immunosuppressions or they've got steroid dependence. And the reason we would wait is two. So one is we know prepubertal children have a high rate of going into spontaneous remission with immunosuppression for a few years. And there's this concern that thymectomy at a young age might lead into sort of premature immunosenescence with studies which were done in children who had cardiac surgery and had thymectomy. But none of these children actually had higher risk of infections or anything like that. So I think that's not something that we need to be really concerned too much about. It's, I think, important that ocular MG also, we should consider thymectomy, especially if they are refractory to treatment and steroid dependent. And we've done that for a few of our children in the last couple of years, and we've managed to get them off steroids because of that. So think about them in the patients who have resistant ocular MG. As I mentioned, there's no role in MuSK MG. In the seronegative MG, it's a bit more difficult. There are certainly several case reports of patients with seronegative myasthenia gravis who have had benefits with thymectomy. So I think it will be a case-to-case decision that you'll need to make based on the patient's symptoms and how they responded to immunosuppression. Steroid-sparing agents, so like I mentioned, the steroids have long-term side effects, prednisolone. So we do need to think about reducing the side effects and also when to swap to steroid-sparing agents. So the general sort of principles to follow is if they haven't had a good response to adequate dose of steroids for at least 4 to 6 months, you have significant steroid side effects, or when you try and reduce the steroids each time, you get significant relapses. There are a whole host of drugs that we can use as steroid sparing. The ones in bold, I'll just cover in a bit more detail because these are the commonly used ones. So azathioprine, so it's a purine analog which suppresses the B and T cell production, and as you know, it's converted into 6-mercaptopurine by the enzyme TPMT.
So the most important thing is patients should be screened for TPMT levels, and if they have got low TPMT levels, we generally would not start them on azathioprine due to the risk of myelosuppression. There's only one randomized control trial. This was in adults with 26 patients from a while ago, which looked into azathioprine and myasthenia gravis versus steroids alone, and it did show benefit, but again, they had a dropout rate of about 25%, but the relapse rates were lower in the patients with azathioprine compared to steroid alone. It doesn't work immediately. It can take up to 5 to 6 months, so you need to be patient and monitor closely. Yeah, it can have side effects, particularly GI side effects. They need to have regular bloods to look for myelosuppression and for liver function. And the other really sort of useful thing about azathioprine compared to MMF is it's safer in pregnancy. So a large population of our myasthenia gravis patients are female, so you need to put them on an immunosuppression that they can continue when they do become pregnant. So azathioprine, that would be a preferable option in this cohort. Next is MMF, so that's mycophenolate mofetil. So it works through the guanosine nucleotide pathway and reduces the B and T cell proliferation. The advantage compared to azathioprine, it has a slightly quicker action of a couple of months, but the effects can still take 6 to 9 months to have full effect. The side effect mainly is the teratogenicity. So you would not start this in any females of childbearing age, or if you do have to do it for any specific reason, you have to really counsel them that they cannot get pregnant and they should use effective contraception. There were several case reports with benefits with MMF, but actually 2 randomized controlled trials failed to show any benefit. And I think if you look clearly into these trials, it was just really, again, showing the importance of trial design. They had very short periods of follow-up of 12 weeks to 24 weeks. And I think that was just not enough to show the benefit of mycophenolate, because I think in myasthenia gravis particularly, you do need longer post-treatment outcome, a longer duration to show actually the benefits. And that's again replicated in the more recent studies as well, when you have very short study periods. In juvenile myasthenia gravis, there are sort of several case reports and large case cohorts which show that there has been benefit in patients with MMF. Rituximab, so we're using more and more rituximab now. So as you've heard, it's an anti-CD90 monoclonal antibodies. This is the regimen we generally use, weekly or 2 doses, 2 weeks apart. And you might give, depending on how the patients are, how they respond. If they relapse, you can give repeated doses, monitoring their CD19 and 20 counts. And the commonest side effect is infusion-related reactions, but you can monitor them with pre-meds and monitor patients for hypogammaglobulinemia. So this was a large sort of review which looked into rituximab in different types of MG, and the real take-home message here is, particularly in the MuSK MG, rituximab is much more beneficial compared to AChR MG, and really in your treatment pathway for MuSK MG, rituximab needs to come higher up after your first line if they haven't responded to steroids, even before AZA or MMF. This was a study that we undertook with sort of a cohort of 10 patients from internationally. And it really is just to show these were patients who are 10 children who had been treated with rituximab for their resistant myasthenia gravis. The chart on the left-hand side just tells you the number of immunosuppressive treatments they had had prior to rituximab. And this on the right is their MGFA scores after treatment with rituximab. And you can see all of them had a reduction in the MGFA scores. And this was really the dramatic response. I think was the most important thing was the admissions to hospitals are dramatically reduced after rituximab. So really these children, all of them had reduced, and not only, even if the MGFA scores didn't change much, but they were not coming into hospital anymore in crisis. This was a recent paper from the French group who looked into their sort of national cohort of patients with myasthenia gravis, and they have been using rituximab, I think, lower thresholds for a bit longer. And they had 27 patients treated with rituximab. And what they found was actually using rituximab as first-line immunosuppressant, even before steroids, that they were able to get patients into remission and get them off immunosuppression, even compared to even using rituximab as second or third line. And as with our cohort, this one, there were no significant adverse events. In our cohort, we had one patient who was hypogammaglobulinemic without any symptoms.
I think it just highlights in the French cohort since then they use their rituximab actually much more first line now. This is just to say, you know, there are what are the therapies for the future. So there's a whole host of other mechanisms to manage myasthenia gravis in the patients who are not responsive to the common treatments now. So we've talked about rituximab, but there are other B-cell monoclonal antibodies. I think the ones which are really going to come and have already come into the market are the complement inhibitors, so eculizumab, and then you've got the FcRn inhibitors, the efgartigimod, and the rozanolixizumab. So this was eculizumab. This is a trial in adults from a couple of years ago. So it's a monoclonal antibody which targets complement. And actually the phase 3 trial did not achieve its statistical outcome. But again, like I pointed out, but when they look at the open label extension, which is over 2 years compared to the initial study, which is only over 24 weeks, there was a reduction in the MZ exacerbations by 75%, and more than half the patients achieved minimal manifestation of pharmacological remission. So really, it is over the long term, there is a benefit, though in the short term, the trial, the primary outcomes were not met, and there's currently a pediatric trial in progress. These are FcRn inhibitor, which has had a phase 2 trial, and that also didn't achieve its primary outcome, but in the secondary outcome, the patients had reported improvement in their MG-ADL scores. Efgartigimod is the most recently published FcRn inhibitor trial. Again, this was a phase 3 trial in adults, but this did show actually a dramatic improvement in the patients. The blue is the efgartigimod treated patient, a significant reduction in the MG-ADL scores and the MG composite score and quality of life scores compared to the placebo group. So we've just started to recruit for an efgartigimod pediatric trial this year in the UK as well. So the question really comes to, you know, how many patients actually have truly resistant myasthenia gravis? And I would say it's a small proportion. If you look at the literature, it's about 10 to 15%. From a diagnosis point of view, think about CMS if they haven't had response to treatment, or if they're very young onset. If you've based your diagnosis based on a tensilon test, false positive is quite common, especially in other neuromuscular conditions. So think about that. Single fiber EMG, abnormal jitter is seen in myopathies and other neurogenic conditions. If it's purely ocular MG, think about is it more central brain rather than peripheral. And the thing we get not uncommonly, not with myasthenia gravis, with CMS, is this fatigability, children who get tired, they can't walk this thing, but are they really weak, or is it really just fatigue rather than truly myasthenia? I think inappropriate regime, so don't use too much high dose of pyridostigmine because of risk of cholinergic crisis. Prednisolone, the two things with prednisolone. So one is you need to really get them to a high enough dose, so about 1.5 milligram per kg alternate days or 1 milligram daily at the maximal dose if they're tolerated, to see if they've had a good enough benefit or not, and weaning too quickly. So this is something really unique to myasthenia, and we commonly see that compared to other autoimmune conditions. So if you've got, you know, a child with optic neuritis, we give steroids and you wean them over, you know, 3, 4, or 6 weeks. But in myasthenia gravis, if you do that, they will invariably relapse. So we do it very slowly. So once I've got a child into remission, suppose they're on like 20 milligrams of prednisolone. So initially we would wean by 2.5 milligrams every month to get that down to 10, and then after that probably 1 milligram a month. So it's a really slow wean that you need to do. If you do it any quicker, they always invariably relapse. And with the steroids, you need to give it long enough time to make sure they have an effect. It won't have an effect within a couple of weeks. I think expectations, like I mentioned, it takes myasthenia to get under control, takes time. You need to be patient. You need to monitor these patients closely, but it's not something which will get better over a week. And as a clinician, sometimes we need to be patient and not try and make too many changes too quickly. I think it's really important the parents and the patients are aware that this is going to be a slow process of improvement, and, you know, they need to be patient on how things will improve. Compliance is really important. You know, parents need to be and children need to be warned about side effects and make sure they're taking their treatments. We've had
patients where parents thought, she was taking 20 milligrams of steroid, but she wasn't taking it because she didn't like the acne and she was not, so taking only half that amount. So it's really important you engage with the young people to make sure they understand the importance of compliance. And lastly, just to talk about JMG, the remission is much more common in juvenile myasthenia gravis. So depending on the papers, you can have up to 50% in the ocular or even 15% in the generalized. And this is compared to adults where likelihood of drug-free remission is less than 10%. And particularly in the prepubertal patients and in the Caucasian patients. I think it's really important that we have appropriately recognized an early aggressive treatment. Psychology is something I think I've realized is more and more important. So all of these patients, it has a huge psychological impact because these are, otherwise well young people, secondary school, doing everything. They get myasthenia, they can't do their normal things. You give them steroids, that makes them look worse, steroids. So we're trying to get more and more psychology very early on in the diagnosis for these patients because we've had lots of patients who we can see the myasthenia go into remission, but they still say that I'm tired, I'm fatigued, but actually it's quite a lot of it is low mood and things. So having a good psychologist part of your team is quite helpful. Just in the last couple of slides, I just mentioned about transient neonatal myasthenia gravis. So this, as you would know, is a transfer of maternal antibodies with mothers who have got myasthenia gravis. It's seen in about 10 to 15% of infants born to mothers with myasthenia gravis. The important thing is mothers may or may not have a diagnosis of myasthenia gravis, but symptoms and present later than that. And common symptoms are hypertonia, feeding difficulties, weak cry, facial weakness, respiratory difficulties, and eye signs. What's that? Okay. The treatment generally, they require acetylcholine receptor inhibitors or pyridostigmine. If they've got significant symptoms, you can give them IVIG as well, but usually they respond to pyridostigmine, and most of their symptoms will resolve by 2 months of age. And really the important thing is optimizing mom's antenatal care of myasthenia gravis. There's this rare disorders, which was described by our colleagues at the Evelyn, Dr. Jungbluth and colleagues. So it's called as fetal acetylcholine receptor inactivation syndrome, but the name's probably going to change because we've got another paper coming in the next couple of months. So it is a slightly different condition. So same thing, you've got mothers who have got myasthenia gravis, but the common myasthenia gravis antibody, the AChR, is against the epsilon subunit, but in this condition, it's against the gamma subunit, and the gamma subunit is only present in the antenatal period, and once you're born, it changes to epsilon in the last trimester. So these antibodies then, what you get here is more of a myopathy. So you get this severe arthrogryposis, or as you can see, a myopathy in this little boy with a facial weakness, ptosis. And the other important thing about this condition compared to your transient neonatal myasthenia gravis is mothers, or a large proportion of mothers, are actually asymptomatic, or their myasthenia can be really good, well controlled. And the response here to acetylcholine receptor immunosuppression is really not significant because they don't have an ongoing neuromuscular transmission defect. What they have is a myopathy from previous, the antibodies attacking the neuromuscular junction antenatally. But there has been reports of response with salbutamol. And as you can see, this young boy with that facial weakness with salbutamol, there was improvement there. So in summary, I just want to say that diagnosis at time can be challenging in patients with myasthenia gravis, particularly those with seronegative, and it's important to think about other differentials. There are no clear diagnostic treatment, randomized control trials in MG, but there are treatment regimes which can be followed. Pediatric MG compared to adult MG has higher remission rates, but always think about the long-term risks of immunosuppression in children and monitor for that. Always think about if there's no response to treatment, is it truly non-myasthenia gravis? Consider rituximab earlier, especially in myasthenia. I talked about the newer drugs, the eculizumab and the FcRn inhibitors. I think the main challenge we'll have with the newer drugs is costs. So eculizumab is not even, though it's been approved, is not available in the UK. But we will need to, have discussion with the regulatory authorities because there are a proportion of 10 to 15% of patients who will need these drugs because they haven't responded to all of the previous drugs. And thank you. Questions?
Thank you very much, Dr. Ramos, and I'd like to say that we were grateful that you share your experience, you share your challenges that you also have, not only Ukraine. And I'd like to say that your presentation will be helpful, useful for our doctors in all regions of Ukraine. And we would like to translate your presentations, if you don't mind, to share these presentations among our doctors on Ukrainian. Yeah, do you want to get a copy of my presentation, I assume? Not Yeah. not copy, only we have synchronic translation of your presentations. Okay. Thank you very much, and thank you, colleagues, that you are still here with us, with Ukraine. Thank you, and we hope for further cooperation. Thank you. Also we have one question. Can we pick the voice? I was only joking, no. team, whether we can pick the voice for our voiceover translation. Thank you. Thank you, colleagues, and we would like to go to our presentation. Thank you very much. Okay, thank you. Bye. Bye. І наступна наша презентація буде представлена нашим лікарем-дитячим неврологом відділення неврології ОХМАТДИТ Летичевська Вікторія Олександрівна та співдоповідач Арканія Деніза Григорівна. І наші колеги представлять доповідь на тему міастенія, форми, клінічні прояви та лікування. Але вже набагато коротше, тому що найбільш широка презентація була тільки що представлена нашими колегами. Будь ласка. Форми, клінічні прояви та лікування у дітей. Вікторія Олександрівна доєднається до нас онлайн з певних робочих причин. Чекаємо на доповідь. Отже, в першу чергу варто зазначити, що існує 3 різних форми міастенічних синдромів, які пов'язані з порушенням нервово-м'язової передачі і мають клінічні прояви, характерні для міастенії. Доброго дня. Доброго дня, раді вас бачити. Нам вашу лекцію поставити, чи ви зможете її підключити? Запис, якщо запис, то поставити, якщо, я можу, в принципі, також зараз прочитати її в живому режимі. Так, зараз тоді 1 секундочку. Вероніка Олександрівна, ми поставимо запис, а ви підключитесь, коли будуть запитання. Дякую. Добре, дякую. В першу чергу це вроджені міастенічні синдроми. Вітаю! Темою моєї доповіді є міастенія, форми, клінічні прояви та лікування у дітей. Отже, в першу чергу варто зазначити, що існує 3 різних форми міастенічних синдромів, які пов'язані з порушенням нервово-м'язової передачі і мають клінічні прояви, характерні для міастенії. В першу чергу це вроджені міастенічні синдроми, що є групою генетичних розладів, які мають не аутоімунну природу,
на відміну від міастенії, але призводять також до формування м'язової слабкості через порушення синтезу білка, що призводить до його структурних або функціональних порушень, тобто, зокрема, тих білків, які приймають участь у нервово-м'язовій передачі. Також може бути транзиторна неонатальна міастенія, яка виникає внаслідок передачі антитіл від вагітної матері, яка має міастенію гравіс, до її дитини. І остання форма, про яку ми будемо найбільше говорити, це ювенільна міастенія гравіс, захворювання, яке має аутоімунну природу та призводить до порушення функції рецепторів до ацетилхоліну внаслідок їх руйнування аутоантитілами. Отже, міастенія гравіс – це одне з найбільш досліджуваних антитілоопосередкованих захворювань у людей у світі. І з початку цього сторіччя було досягнуто значного прогресу у лікуванні цього захворювання, що призвело до модифікації його перебігу і перетворення з хвороби, яка зазвичай мала поганий прогноз та погано піддавалась лікуванню, мала високі рівні смертності, до хвороби, яка піддається лікуванню і при якій досягається досить високий відсоток повного або майже повного контролю симптомів. Отже, розглядають дві форми міастенії – очну та генералізовану. Зазвичай дебют захворювання відбувається з очних проявів в обох випадках, але в одному випадку генералізації до загальної м'язової слабкості не відбувається, а в другому відбувається. Отже, очна форма складає від 10 до 35% усіх випадків міастенії. При ній залучаються окорухові м'язи прямі та косі. Зокрема, це також круговий м'яз ока і м'яз-підіймач повіки верхній. Пацієнти, у яких захворювання дебютує до настання підліткового віку, рідше прогресують до генералізованої форми, і діагноз саме очної форми встановлюється, якщо генералізація не наступає протягом 2 років з моменту дебюту захворювання. При генералізованій формі наявні всі вище описані очні прояви, але також додаються порушення рухів кінцівок, тобто їх слабкість обличчя, порушення дихальні та порушення ковтання, зокрема бульбарні синдроми. Також може бути порушення мовлення і зміна характеристик голосу внаслідок слабкості м'язів, що відповідають за голосоутворення. Генералізовані форми міастенії можуть бути життєво загрозливими, оскільки залучатися може будь-яка група м'язів, а також ті м'язи, що приймають участь в акті дихання. Якщо такий стан виникає, пацієнт може розвивати дихальну недостатність і потребуватиме додаткової респіраторної підтримки. Отже, які ж порушення відбуваються при міастенії у нервово-м'язовому з'єднанні? При нормальній нервово-м'язовій передачі з терміналі нерва, тобто з пресинаптичної пластинки, вивільняються везикули з ацетилхоліном у невеликій кількості, які в свою чергу активують ті самі рецептори ацетилхоліну. Активація цих рецепторів створює мінімальний потенціал кінцевої пластинки. Якщо цей потенціал досягає достатньої амплітуди, він відкриває вольтаж-залежні кальцієві канали, також на пресинаптичній мембрані, що призводить до вивільнення більшої кількості ацетилхоліну. І ця велика кількість везикул з ацетилхоліном безпосередньо створює високий потенціал кінцевої пластинки, який при досягненні певних порогів активує постсинаптичні вольтаж-залежні натрієві канали вже на м'язовому волокні та призводить до генерації потенціалу дії м'язу. При наявності ж антитіл до ацетилхолінових рецепторів відбувається руйнування внаслідок імунних механізмів рецепторів до ацетилхоліну, що знижує їх кількість, внаслідок чого ці потенціали кінцевої пластинки вони утворюються меншої амплітуди і не досягається порогу активації м'язу, особливо при повторюваній стимуляції нервового закінчення.
Звідки ж беруться антитіла до рецепторів при міастенії? Міастенія гравіс може маніфестувати як аутоімунне захворювання, також це може бути паранеопластичний синдром, коли антитіла продукуються у зв'язку з пухлинами тимуса і рідше у зв'язку з пухлинами інших органів. У близько 70% пацієнтів, у яких міастенія дебютує рано, наявна у тимусі лімфофолікулярна гіперплазія, тобто явище запалення. Внаслідок цього гіперплазовані лімфоцити, власне, і продукують аутоантитіла. Отже, вже було проговорено, що внаслідок міастенії відбувається руйнування рецепторів до ацетилхоліну відповідними аутоантитілами. Тому, відповідно, ми вважаємо, що при всіх формах міастенії будуть виявлятися саме антитіла до рецепторів ацетилхоліну. Але, на жаль, це не завжди так. При класичних формах міастенії з раннім та пізнім дебютом, це вважається до та після 50 років, коли наявна гіперплазія або атрофія тімусу, відповідно, будуть, як правило, виявлятися антитіла до рецепторів ацетилхоліну. Також при наявності тимоми будуть виявлятися антитіла до рецепторів ацетилхоліну. При відсутності виявлення цих антитіл у сироватці крові також можуть бути наявні антитіла до м'язово-специфічної кінази. І така форма міастенії є окремою формою за серологічними своїми характеристиками. І також третьою групою антитіл у ще більш меншій кількості випадків можуть виявлятися протеїн, пов'язаний з ліпопротеїновим рецептором. Також є серонегативна форма міастенії, при якій не виявляється жодних типів антитіл, і при очній формі можуть варіюватись, виявлятись і ті та інші типи антитіл. Якщо говорити щодо симптомів міастенії, то у дітей молодше підліткового віку найбільш поширеними симптомами є порушення зорові, це птоз повік, двоїння в очах, затуманення зору. Дуже рідко зустрічається генералізована м'язова слабкість. У підлітковому віці та старше також можуть бути очні прояви. Додається слабкість м'язів обличчя, бульбарні симптоми, непереносимість фізичних вправ, респіраторні порушення. Також характерним є те, що симптоми є варіабельними протягом доби, тобто зранку симптоми менш виражені після відпочинку, а до вечора прослідковується їх погіршення. І також під час хвороби, під час інфекційних захворювань, при лихоманці, при різких змінах температури повітря також спостерігається погіршення проявів симптомів. Окремо слід виділити міастенічний криз. Це гострий нервово-м'язовий параліч, який виникає у пацієнтів з міастенією як ускладнення. Він є невідкладним станом, який загрожує життю і вимагає якнайшвидшої діагностики, надання допомоги, а також при необхідності респіраторної підтримки. Трапляється у 20-30% пацієнтів, і також він потребує диференціації з іншими причинами гострого нервового м'язового паралічу, і у більшості випадків це можна зробити клінічно. Така таблиця з диференційним діагнозом. Отже, ми міастенічний криз зазвичай диференціюємо з холінергічним кризом, який навпаки виникає при надмірному прийомі препаратів, які є інгібіторами ацетилхолінестерази, тобто препаратів, якими лікують міастенію гравіс. Також синдромом Гієна-Баре з поліміозитом, ботулізмом, хворобою рухового нейрона та з ураженнями спинного мозку. Варто пам'ятати, що при міастенічному кризі будуть виражені прояви зорові, тобто виражені порушення рухів очей. При цьому фотореакції зіниць будуть збережені. Може бути виражений птоз повік, слабкість обличчя, слабкість кінцівок, при цьому фасцикуляція м'язів відбуватись не буде, сухожилкові рефлекси будуть залишатися жвавими, стопні рефлекси також будуть фізіологічними, і чутливість не буде порушена, також контроль сфінктерів не буде порушений, і, як правило, вегетативних проявів теж не виникатиме.
Власне, диференційний діагноз міастенії гравіс також відбувається з вродженими міастенічними синдромами, які можна підтвердити проведенням генетичного тестування, з мітохондріальними захворюваннями, з міопатіями, вродженими, з м'язовими дистрофіями, міастенічним синдромом Ламберта-Ітона, хронічним прогресуючим бульбарним паралічем, з дією нейротоксинів, зокрема ботулізму, отрут комах або плазунів, синдромом Гієна-Барре, знову ж таки, з гострим розсіяним енцефаломіелітом, розсіяним склерозом, пухлинами стовбуру головного мозку та з ендокринними проявами, зокрема гіпотиреоїдизму. Стосовно діагностики. В першу чергу поговоримо про ті проби, які можна провести при клінічному огляді, які дозволять нам запідозрити наявність міастенії гравіс. В першу чергу це такий симптом, як втомлюваність при затримці погляду вгору. Ми просимо пацієнта затримати погляд при погляді на предмет, що знаходиться вище нього протягом декількох хвилин, і вимірюємо, наскільки посилюється птоз повіки у цьому положенні, тобто ми вимірюємо очну щілину до початку тесту та в його кінці. Наступний – це тест Когана. Просимо пацієнта подивитись донизу, а потім різко перевести погляд догори, що призведе до швидкої гіперелевації повіки і подальшого її повернення до положення птозу. І третій тест – це тест з льодом. При охолодженні м'язів орбіти протягом 5 хвилин явища птозу повік будуть зменшуватися. Якщо протягом 5 хвилин очна щілина стане ширшою на 2 мм та більше, то цей тест вважається позитивним. Серологічне обстеження. Отже, ми шукаємо в більшості випадків антитіла до рецепторів ацетилхоліну. Як правило, виявлення цих антитіл допомагає нам встановити остаточний діагноз. У пацієнтів, в яких цих антитіл виявлено не було, також можна шукати антитіла до м'язово-специфічної кіназу, і у 40% пацієнтів, в яких антитіл до рецепторів ацетилхоліну не виявлено, ці антитіла зазвичай виявляються. І у пацієнтів, які є серонегативними за 2 попередніми групами антитіл, також можливе виявлення антитіл 3-го типу, це протеїну пов'язаного з ліпопротеїновим рецепторів, однак виконання цього останнього дослідження є досить обмеженим на території України. Також проводяться фармакологічні проби для встановлення діагнозу, це, зокрема, проби з інгібітором ацетилхолінестерази швидкої дії, едрофонієм або прозерином, і також замість цих проб може проводитись пробне лікування спіридостигміном, ефект якого досягається не так швидко, але пацієнт потребуватиме спостереження, і на фоні спостереження буде зрозуміло, чи настає ефект від лікування, чи ні. Також проводиться електрофізіологічна діагностика. Золотим стандартом є проведення одноволоконної електроміографії на круговому м'язі ока, і цей метод є важливим при неможливості встановити діагноз міастенії серологічно, оскільки він є досить високочутливим для встановлення діагнозу. Також ми проводимо візуалізацію органів грудної порожнини, зокрема перед стартом лікування глюкокортикостероїдами, з метою виключення наявності різноманітних, в тому числі легеневих форм туберкульозу. І також проводиться візуалізація органів грудної порожнини з метою виявлення гіперплазії тимусу або тимоми. Це може проводитись шляхом комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної томографії, але перевага у дітей віддається, як правило, другому методу. Також наявна клінічна класифікація міастенії MGFA, яка створена для визначення підгруп пацієнтів з міастенією, які мають спільні клінічні прояви. Завдяки цьому групуванню можна відслідковувати прогрес або регрес при лікуванні, також можливо прогнозувати подальший перебіг хвороби. Ця клінічна класифікація складається з 5 груп з різними підгрупами по важкості від ізольованих очних проявів до важкої генералізованої слабкості, яка вимагає також механічної вентиляції легень. До методів лікування міастенії гравіс відноситься лікування інгібіторами ацетилхолінестерази, зокрема піридостигміном, також використання імуносупресивних агентів, преднізолону, азатіоприну, рітоксимабу і так далі, використання внутрішньовенних імуноглобулінів в імуносупресивних дозах,
проведення плазмаферезу і також хірургічне втручання тимектомія. За даними консенсусів, внутрішньовенні імуноглобуліни та плазмаферез слід використовувати лише при раптовому погіршенні або при станах міастенічного кризу. У пацієнтів з раннім початком міастенії, зокрема це наші пацієнти, це діти, рекомендовано ранню тимектомію, тому що в цієї групи пацієнтів найчастіше виникає гіперплазія тимусу. Отже, які терапевтичні стратегії існують в залежності від клінічних проявів міастенії? При ізольованих очних симптомах це буде лікування піридостигміном і додаткова терапія глюкокортикостероїдами за необхідності. І також рекомендовано розглянути необхідність тимектомії, якщо форма погано піддається лікуванню і якщо потреба є у тривалій імуносупресивній терапії. При генералізованій м'язовій слабкості проводиться лікування піридостигміном і глюкокортикостероїдами, також додатково проводиться імуносупресивна терапія і пацієнта готують до проведення тимектомії. При наявності бульбарних симптомів різного ступеня вираженості або при наявності дихальних порушень лікування першої лінії проводиться піридостигміном, глюкокортикостероїдами, плазмаферез проводиться і також імуносупресивна терапія, і також розглядається необхідність проведення тимектомії пацієнту. Також є варіанти лікування міастенії в залежності від наявності антитіл. Зокрема, при виявленні антитіл до рецепторів ацетилхоліну рекомендовано розпочинати лікування з піридостигміну та розглядати в першу чергу необхідність тимектомії. При поганій відповіді на лікування ізольоване піридостигміном рекомендовано додавати терапію глюкокортикостероїдами в форматі пульс-терапії і при поганій відповіді на це лікування далі додавати різноманітні імуносупресивні агенти, внутрішньовенні імуноглобуліни, розглядати необхідність проведення плазмаферезу. При серонегативній групі також рекомендовано розпочинати лікування з піридостигміну і далі по такій самій схемі. При наявності антитіл до м'язової специфічної кінази лікування розпочинається з преднізолону у пульс-терапії і далі відбувається перехід до імуносупресивних агентів та внутрішньовенних імуноглобулінах. Тобто в цьому випадку не розглядається лікування піридостигміном. При очній формі також рекомендовано починати з піридостигміну. При міастенічному кризі першими лініями лікування є респіраторна підтримка, плазмаферез та внутрішньовенні імуноглобуліни. І подальше ведення пацієнта в залежності від його серологічних результатів. І також важливо додати, що для пацієнтів з міастенією мають бути розроблені систематичні програми фізичної активності, низької або середньої інтенсивності в залежності від стану пацієнта та його потреб. Також таким пацієнтам потрібно уникати набору зайвої ваги, і при наявності очних симптомів можливо використання допоміжних методів лікування, зокрема це корекція зору, хірургічні втручання, зокрема ліфтинг повік. І у пацієнтів з міастенією гравіс також потрібно уникати використання міорелаксантів, пеніциламіну і деяких груп антибіотиків, торхінолонів, макролідів та аміноглікозидів. Дякую вам за увагу. Дякуємо за досить насичену доповідь.
знак паруса, хвилястий контур мати. Це дуже різноманітне, що може так, клініциста ввести в певну оману. Це приклади наших пацієнтів. Повітряна тривога. Ким в укриття. Це приклади звичайного тимуса наших діток. Повітряна тривога. Ким в укриття. Які можуть симулювати певну патологію, в тому числі і кардіомегалію. Увага! Повітряна тривога. Ким в укриття. Так, це рентгенограма також пацієнта, він відносно здоровий, і було питання, що це за основа. І ми бачимо, що це звичайна паренхіма тимуса, звичайно, вона однорідна після підсилення, просто у діток буває він дуже великий. Тож, яка мета рентгенологічного обстеження? Це оцінка розмірів та стану паренхіми тимуса, виключення патологічних процесів в грудній клітці, які можуть симулювати збільшений тимус, оцінка залученості суміжних анатомічних структур та як планування перед взяттям або біопсії, або ектомії. Була певна упередження, що у діток з міастенією гравіс введення ядовмісної контрастної речовини може викликати певне посилення неврологічної симптоматики, але от надані статті показують, що лише у одного пацієнта була певна підвищення слабкість дихальних шляхів, яка могла бути пов'язана як з контрастною інфузією, так і з іншими більш загрозливими станами, але повного взаємозв'язку з міастенією певного не знайдено. Тож, звісно, якщо ми хочемо якісно візуалізувати тимус, краще з контрастним підсиленням. Ось трошки про міастенію. Як вже було сказано, що це автоімунне захворювання нервово-м'язового сполучення, яке виникає внаслідок ушкодження специфічними компонент-фіксуючими антитілами ацетилхолінових рецепторів. Симптоми розподіляються на очні, м'язові, та також окремо виділяють як міастенічний криз. Частота тут наведена взагалі популяції, у діток це ще менше, там до 0,1% від цих цифр. Вік переважно 40-60 років, це вказано для саме тимом, бо тимома для діток дійсно дуже рідка патологія. В основному ми зустрічаємо в асоціації з гіперплазією тимуса. Тож, гістологічну гіперплазію тимуса ми розподіляємо на справжню та лімфоїдну. Справжню ми можемо побачити як у пацієнтів, які одужують після якоїсь перенесеної інфекційного захворювання, після кортикостероїдної чи променевої терапії або ж хіміотерапії, після серйозних оперативних втручань або великих опіків, а також у пацієнтів із системними захворюваннями, такими як гіпертиреоз, саркоїдоз або чиста плазія еритроцитів. В той час як лімфоїдна більше пов'язана з імунологічно опосередкованими розладами, такими як міастенія, хвороба Грейвіса, тиреотоксикоз, склеродеремія, ревматоїдний артрит та червоний системний вовчак. Також є цікавим спостереження, що при лімфоїдній гіперплазії щільність тимуса в порівнянні з жировою тканиною буде на порядок нижчою, ніж при такому ж тимусі або інволютивно зміненому тимусі. Тобто це ми можемо від цього відштовхуватися, чи нормальна це тканина паренхіма тимусу, чи вона все ж таки патологічно змінена. До ознак тимоми це солідне утворення, як передніх середостіння з чітким рівним контуром, округлої або чи овоїдної форми. У 30% можуть визначатися ділянки зниженої щільності, як прояви некрозу або крововиливів чи кістозної перебудови. Також у 25% можна побачити звапнення. Також у 35% є ознаки місцевого розповсюдження, таке як потовщення перикарду, утворення муфт на судинах, метастази в плевру. І зазвичай лімфаденопатія при цьому пухлині відсутня. Клінічний випадок у нас був пацієнт 11 років, в нього клінічно підтверджена міастенія, і ось ми можемо побачити прояв гіперплазії тимуса. Він збільшений в розмірах, має чіткий контур, в той же час він контрастується рівномірно, без яких-либо
підозри на щось інше. Це другий пацієнт у нас із більш розповсюдженим на нижню шийну область тимуса. Це більш таке нетипове його розповсюдження. Тож, для діагностики між гіперплазією та якимось об'ємною масою ми можемо користуватися цією табличкою і побачити, що гіперплазія має дифузне збільшення, вона симетрична, має гладкий контур, судини при цьому нормальні, не задіяні і абсолютно відсутні які-небудь ділянки некрозу, кальцинатів чи якихось включень. При цьому маса буде мати вогнищевий характер, асиметричне розташування. Ми зможемо побачити якісь вузлові утворення, можемо побачити патологічне галуження судин в цій масі. Також можливо побачити неоднорідність структури за рахунок ділянок некрозу або кальцинатів, або тих же кровових. Тож, що ми можемо ще побачити у передньому середостінні, окрім тимусу? Ми можемо бачити кістозні зміни в структурі тимуса, як ось у пацієнта 16 років з ВІЛ-інфекцією, і ці кістозні зміни вони пов'язані з аберантною імунорегуляцією. Це вповні звичайні зміни, але які потребують контролю динамічного та певної курації лікаря. Також ми можемо побачити лімфопроліферативний процес у середостінні. Ми можемо побачити, що маса має неоднорідну структуру, вона охоплює інтимно судини, також присутні певні вогнищеві ділянки вузлові. Так, наступний пацієнт 17 років, також частіше ми можемо побачити лімфопроліферативний процес, тут більш він виглядає як у вигляді вузлових скупчень. Так, пацієнт 17 років дифузна Б-крупноклітинна лімфома з ураженням органів середостіння, таких як трахея, стравохід, бронх, лівої легені, і з інвазією судин середостіння, плеври, а також міжхребцевих м'язів зліва і нижньої стінки діафрагми. Ми можемо побачити, що також структура неоднорідна, є ділянки, які краще накопичують контраст і гірше накопичують контраст. Також ми можемо тут побачити певну компресію прилеглих судин, що вказує на недоброякісність цього процесу. Також підтверджена лімфома Ходжкіна, ми можемо побачити тінь, яка може імітувати тимус, але це більш сумний процес. Він також має вузловий характер, неоднорідний, і це підтверджена лімфома Ходжкіна. Тож, до висновків, діагностичне зображення має вирішальне значення у випадку виявлення визначення патології тимуса. За наявності міастенії з метою виключення наявності дермальних тимом все ж таки рекомендовано КТ з внутрішньовенним контрастуванням. А при нормальному тимусі або гіперплазії чи його жировій інволюції потреба у внутрішньовенному контрастуванні відпадає. Комп'ютерна томографія має важливе значення при виборі лікувальної тактики, особливо якщо це стосується майбутнього хірургічного втручання. Ну, а також внутрішньовенне ведення контрастної речовини не протипоказано при міастенії гравіс, але в той же час слід дотримуватися додаткової обережності при їх веденні. Все, дякую за увагу. Дякуємо, Микола Юрійович. Є якісь запитання в залу? Щодо... Ну, ще я трошки доповню щодо самої комп'ютерної томографії. Як для хірурга, комп'ютерна томографія ще важлива в позиції не тільки визначення анатомії, синтопії, розташування, топографії самого тимуса, але і наявність додаткових часточок або міграції частини тимуса десь кудись за переднє середостіння. І це досить важливо, тому що якщо ми не видаляємо частку тимуса або залишок тимуса, який
він десь ектапований, то це може призвести в подальшому до рецидиву міастенії гравіс, а також до того, що ми отримуємо умовно задовільний результат, і хворий буде знаходитись в класі B за класифікацією ефективності лікування міастенії гравіс. Отже, щодо самого хірургічного лікування, безумовно, це, як ми бачимо, це опція. Тобто ми повинні розуміти, що самою хірургією ми не виліковуємо міастенію гравіс, це лише тільки опціональний метод, який доповнює основні методи лікування, такі як імуносупресивна терапія, плазмоферез. І вона є, як ви бачили із доповіді наших шановних колег з Англії і нашої доповіді, що тімектомія – це є такий крайній варіант лікування, або коли не допомагають методи не хірургічної чи парахірургічні методи, а може бути ще і як метод, який буде доповнювати і покращувати результати хірургічного лікування. Щодо історичного такого нарису і еволюції хірургії тімусу при міастенії гравіс і взагалі при лікуванні захворювання тимуса в НДСЛ ОХМАТДИТ, то спочатку, безумовно, десь наприкінці минулого століття, на початку 2000-х років, перевагу надавали відкритим методам хірургічного лікування, тобто це було досить таке травматичне оперативне втручання, яке було робилось воно через або парціальну стернотомію, або якщо великі тимуси, то робилась повноцінна стернотомія. Тобто ми бачили не досить гарні як косметичні результати, і ми бачили досить подовжений час після операційної і находження в стаціонарі цих хворих. Отже, з розвитком технологій, з появою нових можливостей в ОХМАТДИТі і взагалі в світі тенденції змінювались, і вже десь в 10-му році цього, 10-15 роки ми звернули увагу або повернулись до фокусу малотравматичних, малоінвазивних методів лікування, а саме видалення тімусу. І є декілька методів лікування, тобто тимектомія – це передній доступ до переднього середостіння через цервікальний доступ невеличкий, і торакоскопічна асистована, і взагалі торакоскопічна тимектомія. Враховуючи досить великий розбіг віковий дітей щодо вибору методу хірургічного лікування, ми зупинилися на методі лікування саме торакоскопічного варіанту тімектомії у дітей. І на сьогодні ми маємо досить великий досвід з максимально косметичним результатом, максимально швидкою реабілітацією в післяопераційному періоді. Тобто ці хворі, вони, приблизно знаходяться в стаціонарі не більше 5 діб після того, як йде корекція основної базисної терапії міастенії гравіс. І саме головне – це косметичний результат, тому що в нашій популяції хворих, яких ми оперували, домінуюче положення займали дівчата. І, мабуть, це все, що я хотів сказати перед тим, як я хочу представити вам завідувача відділення торакальної хірургії Національної дитячої спеціалізованої лікарні ОХМАТДИТ, мого колегу, з яким ми працюємо в цьому напрямку, і він більш детально розповість саме про наші досягнення щодо тимектомії і як методу хірургічного лікування міастенії у дітей. Олександр Володимирович, дякую. Дякую, шановні колеги. Постарався також не затримувати дуже багато уваги, тому що там є багато специфіки, і це більше стосується вже безпосередньо хірургічного супроводу пацієнтів для хірургів. Тут такий широкий загал, тому постараємося так
більш так тезісно це все висвітлимо. Ну, міастенія, частоту, я думаю, ви всі знаєте, і хочу підкреслити ще те, що ефективність хірургічного лікування, багато в чому вона різниця, там і метааналізи є свіжі, які говорять про такі трохи коливаючі цифри стосовно отримання ефекту, і, чесно кажучи, це все залежить від того, що говорив Олег Святославович, що це повинен бути комплексний метод лікування, да? І, по-друге, це повинно бути принципове видалення, ну, тотальне видалення всього тімусу, тому що тімус, він має специфічну структуру, він має відроги, верхні, нижні, там, шийні, перикардіальні. І якщо ці залишки залишаються, то, на жаль, ну, буває таке, що пацієнт в ранньому післяопераційному періоді, як то кажуть, пішов, а потім у нас йде такий регрес симптомів, пацієнт приблизно може вернутися на ті ж самі препарати, на яких він був раніше. Ну, варіанти тимектомій. Це, скажімо так, які от зараз такі найбільш, скажімо так, доступні в широкому загалі. Ну, зараз ще одна із варіантів тимектомії розвивається. Це вона запропонована хірургом Рівасом, який уніпортальну хірургію розвиває. Він почав виконувати субпсихоїдального доступу тимектомію. Тобто вона трошки йде в різницю цього, але вона використовується переважно у дорослих пацієнтів і у пацієнтів, яких треба дуже принципово зробити не просто тимектомію, а відповідно забрати всю клітковину середостіння. І цей доступ, як то кажуть, він має певні переваги стосовно цього. У дитячій практиці все-таки у нас, ну, тимом, то що ми вже говорили, менше. І це також враховує певний момент, що вибір методу і методи анестезіологічного забезпечення стосовно цих операцій, вони трошки різняться. Тому, як правило, ми використовуємо саме стандартну там торакоскопічну техніку. Ну, переважно використовується лівобічний доступ, хоча, в принципі, в певних ситуаціях можливий правобічний доступ. А відеоасистована техніка, вона все-таки в основному використовується у дорослих пацієнтів. Переваги, я вже не буду зупинятися на цьому, вони, в принципі, якби виходять з самого методу того, яким ми застосовуємо. Це менше травматичний, краще візуалізація, мобілізація пацієнта, тривалість післяопераційного супроводу і так далі. Що стосовно дітей, значить, і дорослих, скажімо так, момент, який покращує взагалі і пришвидшує навіть саму техніку виконання втручання, це є використання варіанту або блокування відповідної легені для того, щоб збільшити об'єм геміторокса за рахунок ателектозування легені і зменшити взагалі навантаження за рахунок карбоксітороксу, або використання двохпросвітних трубок. Ну, останній компонент це стосується більш старшої групи пацієнтів. Ну, в дорослих вона, як правило, використовується, у дітей, особливо якщо це менший вік. На жаль, бувають і дітки і менше 10 років, хоча це рідкість, але все-таки в таких випадках технічні варіанти в нас трошки обумовлюють необхідність використання саме блокерів. Як правило, блокером ми використовуємо катетер Фогарті, який ставиться відповідно бронх на стороні операції. Ну, як правило, це ліва сторона, да? Виконується втручання, потім він здувається і легені розправляється. Топографічні нюанси. Ну, це так, в принципі, більше для хірургії, але суть заключається в тому, що тімус розташовується в такій достатньо тендітній зоні, де він розташовується на магістральних судинах, артеріальних і венозних, підходить до основи серця, виходить частково його відроги правого виходять навіть на шию, до щитовидної залози, і відроги нижні, вони мають хід по перикарду і дуже близько контактують з нервус френікус, що є принциповим для моніторингу цих структур, для того, щоб, як то кажуть, мінімізувати ризики кровотеч чи якихось дисфункцій, якщо це стосується безпосередньо контакту з діафрагмальним нервом. Положення пацієнта, як правило, на спині, дещо з припіднятим відповідною стороною, це лівий доступ. Використовується при цьому, ну, стандартно 3 торакари, якщо необхідність виникає, то використовується 4-й торакар. Техніка оперативно заключається в розкритті середостіння і поетапному виділенні, відповідно, якщо це говорити лівий доступ лівої частини тімуса, починаючи з до відрогів і до шиї, і потім поступово переходиться на контралатеральну сторону. Звичайно, з контролем
нервус френікус, ви бачите, він знаходиться нижче цієї маси, яка виділяється. Принциповим є виділення повністю всіх частин тімуса, бо, знову ж таки, повторюсь, це буде залежати відповідний ефект від лікування, враховуючи аутоімунний генез цього захворювання. Ну, переваги вже пацієнтів у нас прооперовано, що порахувати, вже більше 30 пацієнтів, яким зроблена торакоскопічна техніка. І ви бачите переваги, якщо ще там можна певним чином, як то кажуть, говорити про тривалість операції, хоча вона кожен наступний випадок вона вже зменшується. Але якщо говорити по реабілітацію, тобто перебування в реанімації, необхідність знеболення, взагалі переопераційний період в стаціонарі, то він стає все менше, менше, менше. Це, звичайно, говорить про те, що перевага за цим методом лікування. Особливий аспект хотів би трошки торкнутися тимоми, тому що сама по собі тимома у дітей – це вкрай рідке захворювання. І якщо говорити про статистику, то ну, там різні статистичні дані, ну як мінімум 15% випадків це коли при маніфестації клінічних симптомів міастенії ми маємо тимому структурну. В той же час 50% пацієнтів з тимомою, там є багато класифікацій, я не буду за них зараз зупинятися, вони мають клінічний форм-фактор міастенії при наявності, власне, пухлини середосіння. Ну, як приклад, от хочу показати дівчинку, яка до нас поступила. Це одна із перших випадків, коли є маса з правої сторони, ви бачите, неоднородне таке контрастування і збільшення самого тимусу. Пацієнт був оперований. От, тут в даному випадку використовувався, звичайно, правобічний доступ, а не лівобічний, тому що треба було видалити це. Добре, тут відносно хороший варіант був гістологічний, там кортикомедулярна була гістологічна структура цієї тимоми, вона була повністю видалена, і принциповим є, особливо при тимому, зробити максимальне видалення клітковини середостіння і до верху, і до низу, для того, що, враховуючи інволюцію тімуса взагалі по своїй природі, щоб не залишити якісь, якщо говорити про міастенію класичну, то ми маємо проблему прогресії аутоімунного стану. Якщо говорити про тимому, ми повинні бути, скажімо так, онкологічно орієнтованими, щоб не залишились якісь певні варіанти тимоми і не було, відповідно, посилення терапії вимушеної за рахунок нерадикальної корекції, тому що гістологічна верифікація кінцева робиться вже по факту після операції. Ну, от такий момент, на чому ми хотіли зупинитися. Дякую. Дякуємо, Олександр Володимирович. У когось є питання? Ні, дякуємо. Отже, ми фіналізуємо це наше засідання. Від себе я хочу подякувати організаторам цього заходу. Чому? Тому що, ну, ще раз наголошую, що на сьогодні світові тенденції щодо лікування взагалі і принципів лікування – це залучення максимально різних спеціалістів, і досить приємно, коли неврологи, педіатри, вони залучають хірургів для саме цих конференцій, щоб ми свою частину доносили вам, інформували, які є новітні технології, які є новітні підходи, і в той же час, ну, ми також робимо, коли ми залучаємо до хірургії спеціалістів терапевтичного профілю для розуміння і підвищення якості лікування. Отже, дякуємо організаторам за можливість. Я також хочу подякувати всім, хто долучився до нашої конференції. Сподіваюся, що в майбутньому ми всі будемо з вами використовувати нові алгоритми менеджменту, діагностики, лікування, для того, щоб якість життя дітей наших було найкращого. Ну і також, щоб дійсно ми використовували моменти можливості мультидисциплінарного підходу, адже коли ми спілкуємося з колегами, ми вчимося один в одного, ми покращуємо свої знання, ну і, звісно, ми покращуємо допомогу нашим дітям. Всього найкращого вам. Дякую всім за увагу, слухачам, нашій мультидисциплінарній команді, всім лікарям ОХМАТДИТу, керівництву кафедри дитячої неврології. До наступних зустрічей. Дякую.